Коли, скінчивши військові справи, Кошовий вертався до свого намету, до нього, знявши шапку, наблизився Гнат. Кошовий помітив, що козак хоче про щось просити і вагається. «Що тобі, козаче?» – вдався він до Гната. «Скажіть, будь ласка, пане батьку», – не дивлячись у вічі Кошовому, наче соромлячись, щоб хтось інший не почув його, спитав Гнат. «Чи і на Дунаї буде так, як на Дніпрі, що запорожцям буде заборонено женитися?» «Сього не заборонялося і на Дніпрі», – відповів Кошовий. «Сам знаєш, що по зимовниках сиділо багато женатих запорожців. Заборонялося тільки женатим жити в Січі. А чи не надумав ти одружитись?» «Та ні», – замішався Гнат. «То я так тільки питаю, може колись, не зараз. Ну, як дійдеш літ та надумаєш одружитись, то і помагай тобі, Боже. Нам дуже бажано, щоб козаки женилися та щоб біля Січі будували нову Україну». Гнат пішов до свого плантирівського куреня, заспокоєний і веселий. Починалося нове життя запорозького козацтва, а дітей Дніпровської Січі в чужій стороні. Зруйноване гніздо. Повість з часів скасування Запорозької Січі. На горбочку, біля Базавлука, там, де річка, падаючи в Дніпро, розлилася просторим, як море, лиманом великі води, за часів Запорозької Січі стояли три хати. А понавкола хат, поприсідавши до землі, мов паляниці на черіні, жовтіли солом'яними стріхами комори, повітки, сажі і інші будівлі хліборобсько-скотарського господарства. За межею тих будівель далеко нагору розстилався степ, а от хат униз збігали до лиману кучеряві садки та зелені, обсаджені тополями і вербами ливади. То були зимовники трьох товаришів, старих запорожців – Балана, Лантуха та Лубяного. Багато вже років жили вони тут під захистом недалекої Запорозької Січі, тихо та спокійно, випасаючи понад лиманом на вільному степу великі косяки коней і гурти товару та засіваючи невеликі лани всякою пашницею. Того вечора, що з нього починається моє оповідання, коли золоте сонце, схилившись уже до обрію, вигравало на блакитному блискучому просторі лиману своїм жовто-гарячим промінням, на призьбі найближчого до лиману хати сидів з люлькою в зубах власник одного з зимовників, сивовусий дід-запорожець Дмитро Балан. Глибокі зморшки, що вже давно склалися на чолі старого козака, за останні тижні вдвічі поглибшали, а в довгих його вусах посивіли останні волосини і вже не нагадували про те, що цей сивий дід був колись чорнявим, бравим січовиком. Люлька запорожця на велику йому докуку сьогодні чомусь не курилася. Розпалювати ж її та колупати протичкою козаку було дуже незручно, бо в нього була тільки одна права рука, а замість лівої ж у рукаві сорочки тиліпався тільки невеличкий цурупалок. Коли старий козак позбувся своєї руки, у Січі Запорозькій ніхто не пам'ятав, бо тому вже минуло більше, ніж 50 років. Сталося те ще тоді, коли Балан був зовсім молодий, за часів Кошового Гордієнка. «Було це тоді, – оповідав сам Балан тим цікавим, хто про його розпитував, – коли запорожці з наказним Кошовим Якимом Богушем обороняли від ворогів стару Січ на Чортомлику. Та так обороняли, що всі січові окопи своїм трупом завалили. Хто ж не поліг на смерть, як сам Богун, ті лишилися навіки каліками». Видужавши після того нещастя, Дмитро пішов до свого роду під Білу церкву, та там і одружився, щоб було кому біля каліки походити. Проте жив Балан на правобережній Україні недовго, бо там панували і хазяйнували
поляки гнітили український люд ще гірше, ніж перед часами Богдана Хмельницького. Він переїхав на Гетьманщину, маючи на думці спокійно дожити віку, та тільки трохи не вскочив там у пазурі Кріпаччини. Тоді згадав балан вільні степи і просторі лимани Запорожжя, згадав великий луг, несходимий, де ще гуляла козацька воля, і з розпукою в серці покинув улюблену Україну, перейшов з дружиною на Запорожжя і осів зимовником біля Базавлука. Тут біля лиману насадив він садочок, упорядкував пасіку і господарство і прожив своєю дружиною, не маючи дітей, більше як 30 років. Після смерті жінки одружився з дочкою свого сусіда Лантуха і з нею прижив Івана та Галю. На велике горе старого козака через 10 літ померла й друга його дружина, лишивши йому двох дітей-недолітків. З того часу старий запорожець віддав усю свою душу дітям. І найбільше Галі, бо вона нагадувала йому свою матір, котру старий січовик любив більше за свою власну душу. Хоч і дуже тужив старий за своєю коханою дружиною, а проте, втішаючись дітьми та працюючи біля господарства, забув він потроху своє горе. Тільки останнім часом старого запорожця обступили турботні й тяжкі думи, і, мов рій бджіл, вони крутилися, гуділи й боляче шпигали його в чоло. Вже 3 тижні старий Дмитро ходить смутний, ні з ким не розмовляє і не любується, як бувало щодня, своїми добрими кіньми, що цілими косяками вільно ходили по степах, ні круторогими волами, що викохав собі на втіху, ні кучерявим садком, що власними руками насадив і виростив. Ніщо не миле тепер Дмитрові, і ніщо не може його розважити, бо сталася тяжка і зовсім незрозуміла для нього подія. Прийшло до Запорозької Січі російське військо, закувало січову старшину в кайдани, а в товариства одібрало зброю та звеліло всім іти, хто куди знає. Ту лиху вість приніс Балабанові з Січі його син Іван і розказав, що як сивовусі січовики, мов осиротілі діти, умиваючись сльозами, розійшлись по чужих хатах. Молодь же, що не схотіла віддати своєї зброї, попливла з Січі Дніпром до Дунаю, покинувши навіки рідний край. Не дивно, що звістка про цю подію одібрала в старого запорожця і сон, і спокій, і веселість, бо з малих літ йому було відомо, що Січ Запорозька була ще й за дідів-прадідів, і в голові козака зовсім не тулилися докупи думки про те, що буде далі, та як житимуть запорозькі степи та великий луг без своїх синів і оборонців запорозьких козаків. Поки Дмитро Балан сидів своїми сумними думами під хатою на березі лиману, там, де до води схилялися своїми гнучкими віттями зелені верби, сиділо з вудками в руках 2 порубків. А трохи вище від води, поринаючи майже з головою в пишній траві і степових квітках, сиділо 2 дівчат. Порубки були в білих мережених сорочках, як звичайно ходили на Україні всі люди, але їхні червоні штани і закручені за вуха оселедці виявляли, що порубки були не прості селяни, а запорозькі козаки. Молодший запорожців був Іван Балан, син власника зимовника. Він був зовсім ще юнак, з сухорлявим, майже дитячим обличчям і блакитними, веселими, рухливими очима. У постаті його зовсім не було запорозького завзяття, і на велике горе Івана в нього ще мало помітні були вуса. Старшому козакові було теж небагато, років 20. Це був Демко Рогоза. Під час зруйнування Запорозької Січі в ній було аж 4 братів рогозяних. Вони були дітьми козацького сотника з Канева, і всі виховувалися в київській Бурсі. Коли ж під час великої пошесті вони посиротіли, то старший брат Петро, що під той час був уже січовиком, не маючи куди притулити своїх братів-недолітків, забрав усіх їх на Січ та повіддавав середніх Демка та Гната в молодики, себто
чурами до значної старшини, а меншого Василя до кухарів на послуги. Таким чином, Демко Рогоза козакував уже 3 роки і мав вигляд запорозького козака, бо його запалене вітрами обличчя, і хоч невелике, а проте чорні вуса та карі з рішучим поглядом очі надавали його постаті мужності. Балан та Рогоза не пішли з товариством на Дунай. Перший через те, що його не пустив батько, а другий через те, що не пустили очі Іванової сестри Галі. Галя Баланівна, що тепер сиділа тут на березі, вище козаків, і плела собі синеньких волошок та червоного маку віночок, була дуже вродлива, і прочарувала б усякого, хто б на неї глянув. Кругленьке та рум'яне її обличчя з блакитними, як ранкове небо очима, чорними вузенькими бровами та червоними, як коралі, губоньками, що мимохідь усе складалися в ухмилку. Дихало весною і радістю життя. Ясний же погляд глибоких її очей, здавалося, виявляв щиру, як сама правда, душу дівчини і натякав на щастя її кохання. Причарувала вона Демка Рогозу ще повесні до зруйнування січі. Молодий козак з ватагою запорожців рибачив тоді на лимані та, почувши Галину пісню, приїхав човном до ливади Балана і застукав дівчину під вербами за такою ж самою роботою, що й зараз. Галя тоді втекла від Демка, як сполохана пташка, і заховалася в коморі, та тільки козак не зважив на те, та й пішов до її батька гостювати. Так хоч і соромилась дівчина молодого запорожця, а довелося їй по волі батька частувати його і медом, і вечерею. Ще до зруйнування січі Галя і Демко справили заручини, а тепер уже повинні були б узяти шлюб. Та тільки скасування січі так засмутило Галиного батька, що вони при ньому вже не сміли навіть розмовляти про своє майбутнє щастя. Подруга Галі, Ївга, що крутилася зараз біля неї, була ще майже підлітком. Смуглява і чорнява, як жучення, і рухлива, як метелик. Вона й хвилини не мала сили всидіти на однім місці, та все то відбігала набік, щоб зірвати якусь найпоказнішу квітку, то підбігала до Галі та вплітала ту квітку їй у віночок. Зимовник Ївжиного батька Лубяного стояв тут же над лиманом, поруч з зимовником Балана, так що Ївга з малих літ зростала біля Галі. Інших дівчат вона не знала, бо навіть не бачила, бо в третьому зимовнику над Базавлуком жив Галин дід Лантух, тільки з своєю старою дружиною, і більше на всіх зимовниках не було ні одної дівчини і ні одного хлопця. Поки Галин батько сидів під хатою з своїми тяжкими думками, молоді козаки і дівчата на березі лиману пустували і сміялися собі, не згадавши їй разу про те, що розкраїло серце їх батькові, про скасування Запорозької січі. Вони не мали ще свого минулого, не мали про що згадувати, чого побиватись, і жили щастям хвилини. «Глянь, Галю!» – обізвався між жартами Рогоза до своєї нареченої. «Яка чудова смуга на лимані від сонця!» «Справді, – відповіла дівчина, – неначе золотий килим, що ним вистелена стежка в те чарівне царство, де всі будинки вкриті золотом, а в садочках срібні яблука ростуть». Козак підсів до своєї нареченої і пригорнув її. «Я певний, моє горлечко, що і наше життя буде таке радісне і чарівне, як оця щиро золота смуга. А нащо, Галочко, ми його відкладаємо? Нащо марнуємо дні?» Дівчина глянула на нього з коханням. «Я не від того, мій любий, щоб скоріше взяти шлюб, та тільки як батько. Попросимо сьогодні батька, щоб скоріше поблагословив нас звінчатись. Чого нам гаятись?» Галя соромливо сховала свої очі. «Мені, Демку, ніякого про те просити. Проси сам». «Про що ж то ви хочете мене просити?» Почувся журливий голос позад молодих, і з-поміж верб, ливади,
вийшов старий Балан. Зачувши голос батька, Димко і Галя схопилися з трави. Молодий козак, хоч і був трохи збентежений, чемно вклонився старому, покірливо проказавши: «Хотіли ми, тату, просити вашої милості, щоб благословили нас скоріше шлюб узяти». Старий козак докірливо похитав головою. «Це ти, козаче, замість того, щоб неньку січ обороняти, так поспішаєш до шлюбу? Не так робили за наших часів. Батьки наші все життя про січ піклувалися. А як уже не держала рука шаблі, так тільки тоді про одруження згадували. Не втече від тебе шлюб, козаче, та й Галя ще не перестаріла». От такої відповіді Димко засмутився, похилив голову. Галя ж мовчки пригорнулася батькові до плеча і поцілувала його в руку. Серце старого запорожця зразу пом'якшило від ласки дочки, і, погладивши рукою Галине волосся, він сказав, сідаючи на землю: «Сядемо, діти, та поговоримо». Галя сіла поруч батька, пригорнувшись до нього, Димко ж сів з другого боку. «Як його, діти мої, про шлюб та весілля тепер думати?» – почав старий запорожець. «Коли поховали ми все те, на чому держалося життя наше, поховали матір Січ». Молодий козак не хотів так легко піддаватись. «Та що ж, тато, – сказав він, – хіба сумувати нам без краю? Журбою Січі не вернемо. Отже, й люди трапляються, вмирають, а живі посумують деякий час, та й знову проживе, думають». Старий журливо похитав головою. «Не розумієш, козаче, того, що сталося. Не в тому тільки лихо наше, що січі вже немає. Не вперше руйновано січ Запорозьку. Руйнували її й татари, й турки, й москалі, а вона знову вставала, бо жива була душа козацька. Тепер же січ умерла навіки, бо ви зганьбили її, от що. А козацьку славу затоптали ви в болото. Ось у чому мука пекельна. Не боліло б моє серце, коли б я знав, що Січ зруйнована після того, нема чого й говорити, ви самі власними руками задавили свою матір. Добре вам, тату, тепер нас ганити. А що ж ми мали робити, коли вся січова старшина і сам Кошовий не схотіли стати за свою правду і скорилися лихій долі? Не знали ви, що робити, в запалі скрикнув Балан. Та коли б за моїх часів був такий Кошовий отаман і така старшина, як оце у вас, так ми нагодували б їхнім тіло в Дніпрі раків, а обрали б таких отаманів, що вміли б стати за козацьку волю честь, от що. От ви, тату, і у цьому мені докоряєте, і до мене неприхильні стали. А ми ж мало не так і вчинили, як ви говорите. Ми скинули було всю старшину і обрали іншу, що згодилася вести нас до бою. Ми навіть гармати вже повикочували з пушкарні на окопи. Так що ж, коли тут вийшов пан отець Володимир з Христом і сказав, що покладе на всіх прокляття, якщо ми не скоримося? Що тут було вчинити? Товариство розійшлося по коренях, а далі замість того, щоб обороняти Січ, посідало на човни та й помандрувало на Дунай. Тяжке горе, смерть козацькій волі. Та через що ж, тату, смерть? Через що? Буде на Дунаї нова січ Запорозька, от і все. А тут же, тут що буде з нашими безкрайними степами, що ми від дідів-прадідів обороняли і від бусурманів, і від поляків? Молодого козака дивувало, що старий бідкався про степи. «А що має статися з степами?» – сказав він. «Степи несходимі, безкраї, їх ні переорати, ні кіньми випасти. Хоч би й чужі люди понаходили сюди, так і то на всіх вистачить. Землі і людей навіть непомітно буде. Чого справді вам так журитися? Ну, нехай Запорозька Січ від вас трохи далі буде, на Дунаї, а проте
ви знатимете, що вона єсть. А тут у вас і степ свій, і хата, і плавня, і добре господарство. От звінчайте нас скоріше з Галою, так ми до віку з вами будемо жити. Я нікуди вашої дочки не завезу, будемо обоє вашу старість доглядати». Поки Димко говорив, Галя все міцніше тулилася до батька та цілувала його в руку. «Ох, діточки мої!» – сказав старий козак, зовсім уже пом'якшавши і цілуючи дочку в голову. «Знаю, що молоді ви і вабить вас до шлюбного життя, та тільки недобре мені серце віщує, чи буде ж ваше життя щасливе?» «Та якого ж, таточку, ще треба щастя?» – обізвалася Галя, зазираючи батькові в очі, як усім у купі жити. «А якщо, тато, ви занудьгуєте за Січчю», все сміливіше і веселіше говорив Димко, «так ми з вами й поїдемо на Дунай подивитися на нашу новоненьку». «Та що ж справді? Неабияка далечина до Дунаю. Посідаємо на кони та й гайда через Буджак, аби ваша сила, а шляхи до Дунаю відомі». Старий козак повеселішав, очі його заграли і навіть зморшки на чолі розійшлися. «А що ж і справді, – сказав він, – невже б я не доїхав? Ого, ще й як би доїхав! Я так гадаю, що тижнів за два і стали б ми на Дунаї, та й то ще як пологом їхати, а коли б узяти на переміну по двоє коней, то гляди, коли б за сім день там були. От би і подивилися, як там наші живуть. У мене до того там аж троє братів». «Головна річ, – сказав старий, – щоб козаки не забували там стародавніх запорозьких звичаїв. Молоді на Дунай пішло багато, а старих – обмаль. Доглянути молодь годилося б та повчити їх». Старий запорожець забув уже про свої літа і марив думками по дикому полю, по Буджаку і понад Дунаєм, по всіх тих степах, річках та могилах, де не один раз – з шаблею в руці гарцював з товаришами. Йому стало легко і радісно на серці, і він сказав весело: «Ну, якщо так, діти, то нема чого гаяти часу. Споряджай Галю завтра на дорогу харчів, а ти, Демку, обдивися воза, та й повезу я вас по шлюб у Самарську Миколаївську пустинь. Нехай вас Господь благословить. А як поживете вже трохи, то й на Дунайську Січ з тобою, Демку, та з Івасем поїдемо подивитись». Два дні після того Галя, запросивши до себе на поміч свою бабку Лантухову, пекла, варила і смажила всякі харчі, страви. Спинилася вона тільки тоді, коли вже всі полиці в хижі та стіли, лави в хаті були повні паляниць, коржів, буханців, млинців, пирогів, ковбас та печеної птичини. Ще й риби вона не забула, тієї, що Івась напередодні натягав вудкою. Рогоза тим часом обдивився і підмазав воза, і помостив на нього сіна, скільки треба було, щоб добре сидіти. Проте ж, чим годувати в дорозі худобу, тоді не треба було турбуватися, бо паша була скрізь по безкраєму степу, де не стань возом. На третій день ранком Димко налегав волів, а Галя заквітчала їм роги червоними стрічками, щоб усі, хто зустрінеться в дорозі, знали, що по шлюб дівчина їде. Скінчивши з тим, почала вона виносити з хати все печене і варене. Було його і в полумисках, і по глечиках, а чимало й так позагорнуто в рушники. Все те Галя складала на віз і умощувала в сіно. Коли віз був упорядкований, старий запорожець покликав сина і почав наказувати, як доглядати без нього господарства. Далі по звичаю всі увійшли в хату і на хвилину посідали, щоб на подорожніх усе добре сідало. І нарешті вийшли до возу. Тут старий Балан скинув шапку і, перехрестившись на схід сонця, сів напереді возу, а Галя з Димком ледве вмостились поміж харчами побіля люшень. «Гей, круторогі!» – сказав старий, любуючись на свої добрі ситі воли. І віз покотився з двору, пірнувши через кілька хвилин у траві по самі вершки люшень. А в степу не було ні шляху, ні стежки, ні навіть людського сліду,
і од волів визирали з трави тільки великі гострі роги, уквітчені галиними стрічками. Проте старому січовику і не треба було шляху. Він бачив по степових кряжах могили і по тих могилах розпізнавав, куди треба простувати, щоб не потрапити ні в яр, ні в скелювату балку, ні в сторчовий байрак. «Нащо, тату, нам їхати аж за Дніпро в Самарь?» Примітка: Самарь нині місто, спитав Димко, коли віз заїхав уже від зимовника за гору. Адже по сей бік Дніпра є церква в Нових Кайдаках. «Не знаю я, сину», – відповів старий козак, – «яка та церква в Нових Кайдаках і який там пан отець? Може, чужинець який-небудь або такий, що й бородище не одростив? Миколаївська ж пустинь, що за Самарію, то святе місце. Ще за тих часів, коли тут погана татарва, як сарана шугала, ченці там спасалися і монастир будували. А ченці ті всі були з нашого товариства, запорожці, ще й зараз за ігумена, там мій курінний отаман, а скарбником товариш мій кошовий отаман війська запорозького Пилип Хведорів. До того ж мені давно хотілося побачитися з побратимом Глобою, що сидить зимовником над Дніпром проти Монастирського острова. Так от заразом і до нього заїдемо. Він нас і на той бік Дніпра перевезе». Сонце, посуваючись по блакитному небі, ставало над степом усе вище та вище, проміння його припікало все більше, так що і вітерець, пробігаючи над зогрітою сонцем травою, не давав бажаного холодку, а тільки наганяв на подорожніх пахощі розпареної сонцем соковитої степової трави і квіток. Старий Балан скоро похилився на купу сіна біля полудрабка і почав куняти. Володята жартували собі, голубилися та слухали жайворонка, що, мріючи десь високо в повітрі, виспівував над тихим степом про щастя кохання. У південь подорожні випрягли волів і пустили їх пастися, самі ж пообідали і відпочили. Згодом, коли сонце трохи повернуло на захід, вони поїхали знову, прямуючи на північ. Два дні віз з подорожніми, поринаючи в густій траві, коливаючись, мов корабель, все далі посувався по безкрайому степу. Тільки німі свідки, сонце, місяць та зорі бачили наших подорожніх, та ще журавлі, дрохви, стрепети та інші степові птахи, пролітаючи великими зграями над їхніми головами, подавали подорожнім свій голос. Надвечір другого дня віз докотився до річки Мокрої Сури, і Балан, переїхавши її бродом, отаборився тут на ніч. Димко поставив таганок, наламав біля річки сухого очерету і розпалив багаття. Галя ж узялася варити куліш і наварила такого смачного, що старий козак, ївши все, вихвалював його, а Димко навіть з острахом поглядав, чи не чорніє вже в казанку дно. На землю тим часом насувалася тепла літня ніч. На блакитному небі одна по одній займалися зірки, і що темніше ставало небо, то ясніші ставали зорі, і нарешті почали вони відбиватися своїм промінням у темній воді річки. Тихо повівав над Сурою вітерець, гойдаючи берегами гнучкі очерети і осоку, а ті, покивуючи своїми пишними китицями, про щось перемовлялися таємним шепотінням, наганяючи на всіх дрімоту. Під чарами літньої ночі і темряви наші подорожні безпечно поснули. Батько на возі, молодята під возом на простеленому рядні. Тільки не дуже довго довелося їм спати. А чутке вухо старого запорожця ще й досі вміло чути крізь сон. І біля півночі він почув тупотіння коней. Те тупотіння щодалі вчувалося ближче, і нарешті Балан, підвівши голову, розглядів, що до броду під'їздять двоє озброєних вершників. То були драгуни з війська генерала Текелія, що досі стояло біля зруйнованої Запорозької січі. Ті драгуни бігли кудись на північ і випадково натрапили на наших подорожніх. Перебрівши річку, драгуни нагляділи воза. «Глянь!» – скрикнув один з них до товариша по-московському. «Он як нам доля усміхнулася! Хохол їде возом! Тут тобі, запевно, і паляниці, і ковбаси, і пироги, та ще гляди, коли немає й оковитої. Ого!» – радіючи, скрикнув другий. «Так тепер годі шкодіти.
що ми не вечеряли. Примітка «шкодіти» – «шкодувати» – діалект. Вершники підвернули до воза. «А що вам, добрі люди?» – спитав Балан, вставши. Прокинулися від розмови й Галя з Димком і стурбовані повскакували. Драгуни тим часом позлазили з коней і доступилися до возу. «Тягни лиш сюди, старий», – сказав один з них, засунувши руку в сіно. «Тягни все, що люди жують зубами, та витягай заразом і горілку». «Що ж ви за люди?» – спитав старий козак. «Ми царські люди, а через те ти давай нам усе, не криючись, як самому цареві». «Якщо ви, добрі люди, голодні», – сказав Волан, – «так ми вас нагодуємо, сідайте на рядно, дочка подасть вам поїсти». «Та ми й самі знайдемо, чого нам треба», – відповіли драгуни і полізли нишпорити попід сіном, витягаючи все, що наховала там Галя. Козаки обурилися. Проте вони були без зброї, бо у Ургази було одібрано зброю ще тоді, як він виходив з Січі. Балан не брав своєї шаблі, побоюючись, щоб у Самарі не одібрали її москалі. «Хто ж так робить?» – крикнув старий козак. «Це ж грабунок! Коли б при мені була шабля, я б повчив вас, як поводитись з козаками!» «Мовчи, поки цілий, Мазепо!» Почали гримати драгуни, та, повитягавши з возу всі харчі, загорнули їх у рядно, щоб покласти на коня. «Та що ж, сави, харцизи!» – скрикнув Рогоза. «Отакі-то ви, царські люди, грабуєте подорожніх людей серед шляху гірше за татар!» Він хотів одібрати харчі з рядном назад, та драгуни вихопили шаблі з піхов і погрожували всіх порубати. Побоюючись, щоб не сталося лиха, Дмитро з Галею оттягли молодого козака назад. «Нехай беруть», – сказав старий козак, – «нехай їдять на свою загибель. Я скажу йому слід таке слово, що та їжа каменем у череві стане і отрутою по жилах піде. Нащо вже татари, та й ті ніколи не лишали чоловіка в дорозі без харчів. Візьмуть було, скільки їм треба, щоб наїстися, а останнє – лишать по-дорожньому. Оці ж москалі неначе й не люди. Ну, дарма. Побачимо, хто скоріше помре, чи ми без хліба, чи вони після хліба». Слова старого козака засмутили драгунів. Вони чули про те, що старі запорожці всі характерники, і що, як хто з них схоче помститись, так візьме та й оберне людину в свиню або в вовкулака. Вони почали нишком між собою радитись, а далі розв'язали рядно, кажучи: «Ну, нехай буде по-вашому. Поділимо все на двоє. Половина вам, половина нам. Усього ж, бо вам і за тиждень не поїсти». Так на тому і скінчилася та пригода. Світом наші подорожні поїхали далі, вибиваючись на високу гору. Демко і Галя були веселі і сміялися з того, як налякалися драгуни батькових погроз. Волан же був невеселий, вчинок драгунів нагадав йому, що по запорозьких землях почали вже панувати чужі люди, і повелися нові звичаї, колишнім же власникам цих земель тепер немає вже й захисту. 2 години віз витягався на гору і нарешті виїхав на шпиль до 2 високих могил, що звалися Близнюками. Тут на півночі заблищав срібло-блакитною смугою Дніпро, закликаючи подорожніх зійти на могилу і полюбувати на краєвид. Вони так і зробили, і, пустивши волів пастися, самі пішли на одну з могил. З шпилю могили був чарівний краєвид. Ліворуч, за високої гори, виглядав укритий лісом монастирський острів, а повз нього широкою срібною пеленою вибігав рухливий Дніпро. І, добігши до плискуватих кучугур Огріні, круто повертав на південь, ховаючись одним краєм під ту саму гору, що на ній стояли подорожні. Далі він знову виникав з-під гори весь, простуючи вже на захід, і біля високого рогу гори падав на гострі скелі Кодацького порога, розбиваючись білою піною. На півночі за Дніпром розлягалися великі зелені ліси, а поміж тими лісами подекуди виблискувала своїми білими водами річка Самар. Старий Балан не один раз уже на своєму віку бував на цих могилах. Був раз тут під час походу і Рогоза. Галя ж не була тут ніколи і стояла тепер, мов зачарована, слухаючи те, що розповідав їй батько про ці дивні місця. «Через що ж, тату?» – спитала вона згодом. «Той зелений острів зветься Монастирським.
коли монастир, ви казали, стоїть аж за Самарію. Через те, дитино моя, що ці місця жили ще задовго до наших часів. Люди помирають, а земля все живе. На тому острові була, бач, церква, що скоро після народження Христа. А вже яка там вона була, хто його знає? Може, просто в землянці, а може, ще й у печері поміж скелями? А тільки наші діди гомоніли, що чули від своїх батьків, ніби святий апостол Андрій, який їхав Дніпром до Києва хрестити людей, так перебував деякий час на монастирському острові і хрест на ньому великий поставив. Після нього на острові і з'явився монастир і ченці, і немалий час вони тут пробували, аж поки набігла сюди бусурманська погань. Тоді ченці, рятуючись від нехрестів, перейшли в ліс за Самарь та і збудували там новий монастир. А ці могили чому близнюками звуть? А це теж не за наших часів так їх прозвали. Тут у дуже давні часи ще, як не тільки що запорожців тут не було, а й татарва ще й не приходила. Так царював у Кодаці якийсь цар. А у царя була улюблена жінка. От одна чарівниця і позаздрила тій жінці, та й набрехала цареві, неначе його дружина та йому невірна. А на доказ, бач, пророкувала, ніби жінка царя завагітніє та й породить близнюків. А коли воно справді так і сталося, так цар той жінку скарав на смерть, а двох близнюків звелів на оцій горі живцем закопати та і насипати над їх домовинами оці височенні могили. От через те і могили люди близнюками звуть. Кілька хвилин старий козак мовчки переводив свої очі з одного краю обрію до другого, далі ж знову звернувся до Галі. Тут серце всяка могила на степу, всякий острівець на Дніпрі, і навіть всяка скеля на березі говорить про минуле. От, наприклад, бачиш із західного боку Дніпра високий острів біля Огріні. Кінським він зветься. Так на ньому наш кошовий Сірко вигубив цілу татарську орду. А кілька десятків тисяч невольників, що орда гнала з України, визволив на волю. А от з правого боку, на крутому високому розі, Кодак. Так там-то вже крові нашої козацької пролилося, і до Хмельниччини було, і після Хмельниччини. Там і зараз запорозька паланка стоїть. «Кажіть, тату, краще була паланка», – похмуро сказав Рогоза. Цей натяк на скасування Запорозької Січі з усіма її паланками дуже зворушив старого січовика. Боже мій, сказав він, ковтаючи сльози, що ж тепер з тобою буде, мій вільний, коханий краю? Чи на те ж наші батьки обороняли тебе від бусурманів, не шкодуючи свого життя, щоб дістався ти чужим людям на поталу? Через хвилину, сумно похиливши голову, старий запорожець сходив з могили до свого возу, щоб їхати далі, а слідом за ним ішли і Галя з Димком. В обітню пору подорожні почали з'їздити з Великої гори до Дніпра. Оббігаючи ту гору, велика річка розляглася перед очима мандрівників широким та блискучим, мов загартована криця півколом. У ліву руку понад Дніпром простяглася широка зелена долина, перерізана вузенькою вихилястою річкою, понад котрою жовтіли стріхи запорозьких зимовників. Та річечка звалася Половицею, як і ті кільканадцять хаток, що тулилися до неї. По долині вільно ходили гурти товару і косяки коней, а вдалечині понад Дніпром визначалися озера й очерети. Балан не звертав до Половиці, а прямував горою аж до рогу, що вп'явся скельми проти монастирського острова, бо саме на тім розі над скелями і сидів зимовником його приятель Глоба. Запорожець Глоба був корінним товаришем Дмитра Балана. Як і Балан, він козакував за часів гетьмана Мазепи і кошового отамана Гордієнка. Коли ж запорожці мусили перейти кошем до Олешок, Глоба не схотів жити на бусурманській землі. Повернувшись до порогів, наглядів собі захисний куточок,
над скелями Дніпра проти Монастирського острова і збудував там собі спершу курінь, а далі і хату. Дуже припало Глобі до серця це місце, і почав він порядкувати тут сад і пасіку, а далі збудував під скелями на Дніпровій протоці млин і молов сусідам борошно. Працюючи в своєму куточку, Глоба нікуди не їздив, жіноцтва не бачив і через те, мабуть, і не оженився замолоду. Коли ж почали люди осідати хатами понад половицею і з'явилися тут і дівчата, і удовиці, Глоба був уже старий, женитись не схотів і до віку лишився бурлакою. Тільки років за 10 до зруйнування Січі стало старому сумно самому жити в хаті, і він прийняв до себе жонатого січового товариша Каплана і передав усе хатнє господарство до рук його жінки. Коли наші подорожні наблизилися до зимовника Глоби, старі товариші Дмитра саме лагодилися обідати і дуже зраділи гостям. Каплуниха заметушилася по хаті, і за мить на столі почали з'являтися всякі заїдки, а далі запарував і смачний борщ. Глоба ж тим часом витяг з комори цілий десяток сулій та сулійок з вишнівками, тернівками, дулівками і іншими наливками, що він настоював з ягід та овочів власного саду. За чаркою горівки старі приятелі розбалакалися, пригадуючи своє козакування, пригоди, бойовище і молодецьку гульню. Розмова протяглася довго, і хоч почалася весело, та скінчилося журливо, бо козаки пригадали події останніх часів, пригадали, що немає вже їхньої неньки Січі Запорозької. «Все минулося», – сказав наприкінці обіду Глоба. «Минулося і не вернеться ніколи, як і наші молоді літа. У тебе, Дмитре, хоч дочка єсть. Благословить Бог, так і онуки будуть. Все ж хтось пом'яне. Я ж, як був сіромахою, та так сіромахою мене і поховають. І не буде кому про мене згадати. Ну та що про це говорити? Ходімо, ліпше я покажу тобі мій садок». Усі, вставши за столу, пішли з хати і зразу опинилися в саду. Деревами була обсаджена велика обшир Дніпрового берега, що високо піднімався над річкою. У всякому кутку саду були окремі дерева. Цілі площі були під вишнями, яблунями, дулями і сливами. Понад стежками ж росли шовковиці, кислиці, каштани, клен, ясен та сила селена бузку. Балан, оглядаючи сад, дивувався з того, що всяка рослина в саду була так вихована, як дитина, і не хотів їй зняти віри, що усе те зробила одна людина власноручно. Глоба ж, любуючись наслідками своєї праці, радіючи на здивування свого приятеля, весело й гордовито говорив: «Ось де мої укохані діти, ось де мої нащадки на цьому світі. Якщо вони мають душу, то згадають мене після смерті». Далі Глоба показав Баланові все своє господарство і повів у берег Дніпра, де, притулившись до скелі, шумів колесами млин і стояли прив'язані до коріння сокорів великі й малі човни. «Забагатів я», – сказав Глоба Баланові, коли всі верталися вже до хати. «Бачу, в мене млин, всяка худоба нелічена, зимовник на дві половини, ще й другий зимовник. А другий сад є у долині біля річки Половиці. А на що мені все оте? Мені вже час про спасення душі подбати. Віддам, мабуть, все добро на Самарський Миколаївський монастир та і сам піду туди віку доживати». А весь вечір приятелі згадували про своє минуле життя та гадали про майбутню долю Запорожжя і тільки пізно, після вечері, полягали спати. Ранком другого дня Глоба наклав приятелю на віз харчів і, взявши з млина двох наймитів, облагодив великого дуба, щоб ним перевезти гостей разом з їхнім возом і волами на той бік Дніпра. Ще не встало сонце, як наші подорожні були в дубі, і, протягши його деякий час понад берегом, щоб легше було обминути передні скелі монастирового острова, рушили в поперек широкої річки. Димко разом з наймитами, громадим веслами,
а на стерні, проводжаючи товариша, сидів сам Глоба. Прудкі хвилі річки підхопили дуба і понесли вниз, неначе намагаючись кинути його на скелі острова, та тільки їм не пощастило. Дужа рука крим'язного запорожця міцно держала стерно, направляючи дуба вище тих скель на другий бік великої річки. А за півгодини дуб був біля берега. Наймити допомагали Димкові викотити з нього воза, запрягти ж було недовго. І через кілька хвилин подорожні, попрощавшися з Глобою, поїхали далі, прямуючи поміж плискуватими кочугурами та шлюгами верболозів до Самарського шляху. Тільки ввечері, коли вже сідало сонце, наші подорожні в'їхали в стародавнє запорозьке місто Самарі. Тут у Балана чимало було побратимів і приятелів. Та тільки старий запорожець, побачивши, що по всіх дворах та вулицях міста сновигали драгуни, улани і інші москалі, не схотів ставати у Самарі на ніч. «Цур їм тим москалям», – говорив він. «Одних і полив, ріж та тікай, бо без лиха не минеться». Найбільше він боявся загалю. І справді, поки вони переїхали місто, москалі дуже зачіпали її, вигукуючи всякі сороміцькі прислів'я та пісні, так що бідна дівчина – нарешті почала плакати і з очима загорнулася хусткою. Проминувши серед міста нову велику церкву на 9 високих бань, віз незабаром спустився до річки Самарі, до того місця, де коштом війська Запорозького содержувався пором, злагоджений з двох дубів. Чубаті запорозці дубовики вже пошабашили на ніч і сиділи у березі біля таганка, дожидаючи, поки вкиплять галушки, та смакуючи пах олії, що її кухар чимало всипав у таганок. Подорожнім довелося б тут і ночувати, коли б Глоба не поклав на віз своєму побратимові баклажка з горілкою. Добрий Могорич і щире слово Балана піддобрили дубовиків, і вони перевезли подорожніх на другий бік річки. За річкою віз потягся лісом, перенаючи колесами в піску і підкидаючи на коріннях віковічних дубів. Темрява ночі оповила землю, а за рясними віттями дубів до землі не доходив навіть промінь зірок. Проте старий козак ніколи не забував стежки, по котрій проїхав хоч би один раз за життя, і тепер, не вважаючи на темряву, він за півгодини потрапив до воріт монастиря. Тут, біля Христа Божого дому, Балан почув себе в безпеці від москалів і, не наважуючись турбувати ченців уночі, не дозволив Димкові стукати в ворота, а розташувався на ніч під парканом монастиря. Другого дня ранком за браму вийшов молодий чернець і впустив подорожніх у двір. Балан зразу ж пішов до отця ігумена прибалакати про свою справу, але виявилося, що вінчати в той день не годилося, і ігумен наказав діждати завтрашнього. Весь ранок Рогоза ходив з Галою по монастирському садочку і поза огорожею в лісі. Ніхто не бентежив тут лісового птаства, і воно щебетало, стрикотіло і виспівувало по кочерявих дубах, так що здавалося все повітря повне тих звуків. Людського ж голосу тут нігде не чуть було, і здавалося, що за паркан монастиря не доходять ніякі вісті з світу. Здавалося, що тут дбають тільки про Бога, а до іншого всім було байдуже. Проте справді воно було не так. Самарський монастир був частиною запорозької душі, і з його тихих келій з смутком у серці прислухалися до того, що діялося на Запорожжі. Навідався Рогоза і до шпиталю, де лежали покалічені під час останньої війни запорожці. Там теж була непорушна тиша і спокій, тільки ченці ходили поміж ліжками калік, перев'язуючи їхні рани. І подобалося Димкові це святе місце, так що тепер він зрозумів, через що тесть повіз його по шлюб сюди, а не до іншого міста. Смутний ходив по шпиталю Балан. «За що ж і за кого пролили ви свою кров?» – встало в його серці питання, коли він дивився на покалічених січовиків. Гірка сльозина полилася з ока старого запорожця. Після обіду молодий послушник покликав Балана і Рогозу до келії скарбника колишнього кошового запорозької січі Пилипа Хведорова. Старий чернець Пилип
ще не дуже давно був одним з видатних діячів і лицарів Нової Січі Запорозької. Козакувати він почав ще з юнацьких літ, і за часів Кошового Костя Гордієнка брав участь разом із побратимом Баланом в обороні Старої Січі. А врятувався він тоді тільки через свій незвичайний хист та силу. Побачивши, що отамани майже все товариство полягло по окопах побите і покалічене, а вороги затопили Січ своїм військом, Пилип кинувся в Дніпро і переплив його впоперек. Після того він з'явився в Олешківській Запорозькій Січі, уславився походами звідтіля на поляків, що мордували правобережну Україну, далі ж допомагав Малашевичу під час переходу запорожців з Олешківської Січі на їхні стародавні землі та впорядковував нову Січ на Підпільній. В Новій Січі він уславився походами на татарські городи та турецькі землі і нарешті в 1764 році був обраний за кошового отамана. Кошовим отаманом Пилип був невеликий час, бо побачивши, яку велику силу набула в Січі заможна козацька старшина, і що вона сама схиляється до знищення стародавніх запорозьких звичаїв і рівноправного товариства, він через рік сам зрікся кошевства і пішов спасатись у Миколаївську пустинь. Рогоза не був на Січі за часів кошевства Пилипа і зовсім його не знав. Балан же, побачивши в невеликій келії сивобородого старця, не пізнав би в ньому свого давнього побратима, коли б очі старця не світилися з-під довгих сивих брів тим вогнем, що грав ще замолоду. Старий Дмитро, побожно схрестивши руки, попросив у свого колишнього побратима благословення, а слідом по ньому підійшов під благословення молодий козак. «Сідайте, друзі мої і товариші», – промовив чернець, показуючи на лаву, «і оповідайте мені, як сталося те, що розкраїло наші душі». «От свідок усьому, що було», – відповів Балан, показуючи на Рогозу. «Нехай він сам тобі розкаже». Молодий козак розказав про всі події, що сталися під час скасування Запорозької Січі, не проминувши й того, як з-під престолу церкви Святої Покрови полковники Московського слухаючи оповідання Димка, старий чернець заплакав, мов дитина, а проте, коли Рогоза, побоюючись його ще більше хвилювати, спинився, він наказав говорити далі. «Нехай почую все. Може, скоріше моє серце розірветься в грудях і не дасть мені пережити смерті неньки Січі. Знаю я, що гріх це мій великий, що я повинен думати тільки про прийдешнє царство, але де ж узяти сили, щоб забути ту тяжку кривду, що нам заподіяли?» Коли Рогоза скінчив оповідання на тому, що більшість козаків помандрувала на Дунай, чернець, зумуючи, похитав головою. «Не матимуть вони там долі, бо за турецьку землю доведеться нашим бити на хрещених, і це буде нестерпучою мукою всьому товариству. Гріх думати те, що я думаю, прости мені, Господи, а ліпше було б вам тут битися за матір Січ до загину. Не так вчинили ми, коли впало лихо на стару Січ. Спитай он свого тестя, ми билися до останнього і не осоромили козацької слави, а через те хоч померла та стара Січ, так народилася нова. Правда, що на все воля Господня, я буду молитися за тих, що помандрували, шукаючи нової долі, бо доля їхня в руках Господніх». Проте думки старого ченця не до Бога слалися. Він почав згадувати молоді літа та морські походи на бусурманів і переказував усе, що знав про славні часи кошевства Івана Сірка. Очі колишнього кошового заграли вогнем молодого завзяття, постать його вип'ялася і виросла так, що й чорний клобук на його голові і ряса здавалися зовсім не на своєму місці. Несподівано в ту хвилину вдарив дзвін до вечірні, слова заніміли на устах ченця, очі погасли, вся постать його стулилася і зігнулася, і колишній кошовий, ставши в куток до образів, почав бити поклони.
побачивши те, Балан та Рогоза, щоб не перешкоджати Божому чоловікові і не спокушати його, вийшли потихеньку з келії і зачинили за собою двері. Отстоявши ранком другого дня в церкві службу, Димко Рогоза і Галя Баланівна стали на рушнику та узяли шлюб. Вінчав Рогозу, як і завжди вінчав запорожців сам ігумен, і поблагословив їх на нове життя власною рукою. Після вінця Балан повів молодих вклонитися Пилипові і разом попрощатися з ним. Під час прощання старий Балан, турбуючись про майбутнє життя після зруйнування Січі Запорозької, заплакав. «Не сумуй, товаришу, неначе спокійно», – сказав колишній кошовий. «На все бо є воля Божа, і без його святої волі не було б зруйновано Січі Запорозької. Треба скорятися волі Господній, від нього сподіватися милосердя». За ту ніч, що минула після першої розмови з козаками, запорожець Чернець багато передумав та перестраждав, і нарешті в його душі смиренний Чернець, мабуть, переміг сина вільної волі, запорозького кошового, бо здавалося, що його навчання виходило з щирого серця. Через кілька день щасливі та веселі молоді поверталися разом з батькою до Базавлука. Ще віз з оквітченими волами був далеко до селі, а вже назустріч подорожнім вибігли Іван з Євгою, а далі повиходили і старі сусіди. А всі радіючи привітали молодих і передрікали їм щасливу долю. Недовго посиділи всі в хаті, а далі старий Балан пішов до пасіки оглядати свої бджоли, а Галя, вхопивши Димка за руку, потягла його в садочок. Той садочок був їй любіший за все на світі, бо біля нього вона народилася на світ, по його стежках бігала своїми маленькими дитячими ноженятами, працювала в ньому біля квіток та рослин і у вільний час спочивала в холодку його кучерявих вишень та яблунь. Усякий кущик, усяке дерево і навіть квітка в садочку були їй знайомі, як рідні діти й брати. Вона хутко бігла тепер з стежкою саду від куща до куща, від дерева до дерева, оглядаючи їх і манячи за собою того, хто був їй тепер найдорожчий на світі, свого чорновусого красення Димка. Крізь віття кучерявих вишень та яблунь її привітало своїм промінням ясне сонце, а з-поміж зеленого листу до неї озивалося співоче птаство та поглядали на неї своїми руб'яними боками рясні яблука. Так, перебігаючи з одної стежки саду на другу, молоді вибігли під верби на берег лиману, і на них глянула безкрая блакитна просторінь осяяного сонцем величного лиману. «Любий мій», – скрикнула Галя, – «чи є на світі що чарівніше за нашу оселю?» «Тільки ти, моє серденятко, чарівніше, чарівніше і за ваш садок, і за сей лиман безкраїй, і навіть за світ сонця», – відповів козак, пригортаючи до серця свою красуню дружину. З того дня почалося щасливе шлюбне життя молодих. Галя ще з дівоцтва була дуже пильна до свого господарства, тепер же після одруження ще дужче взялася до нього. Димко хоч і допомагав їй в праці коло городу й баштана, і хоч був непризвичайний до того, а проте скоро почав привчатися до господарювання. А коли зайшла осінь і господарські роботи скінчилися, Димко разом з Іваном мало не щоранку виносили на човен сіті, кошелі, рагелі й інші рибальські знаряддя і виїздили човном у лиман. А лиманом доїздили до плавень і верталися тільки ввечері, привозячи добру здобич. За невеликий час вони наловили стільки риби, що її не було куди дівати. Галя роздавала її сусідам, годувала наймитів і населила вже дві великі діжки на зиму. А козаки все везли та й везли рибу. Та яка все була риба, блискуча, як золото коропи, срібні ситі секрети, судаки, зубасті щуки та чорні довгоносі осетри. А що вже було раків, таких Галя здебільшого викидала назад у лиман, лишаючи тільки таких, що були більші за долоню доброго козака та ситіші за годоване порося. За довгу зиму козаки все-таки занудьгували.
Рибачити обридло, та під кригою рибальство було і нецікаве. Демко взявся було до тих книжок, що купив в Самарському монастирі, та тільки всі вони були про життя святих і не цікавили молодих козаків. Думки обох запорожців полинули до Січі, на Дунай, та й на свою рідну Січ, що покинули вони на підпільні. Їм дуже захотілося глянути, бо і Демко, і Іван ніяк не могли собі уявити ні того, що було тепер на підпільній, де півроку до того шуміло і гуляло товариство, ні того, що було на невідомому таємному Дунаї. Як на лихо, ні з підпільної, ні з Дунаю не доходили до Бозавлука ніякі звістки через те, що зимовник Волана стояв осторонь від шляхів, і ніхто до нього не завітав. Наприкінці зими Рогоза не втерпів і сказав Галі, що хоче поїхати верхи, подивитись, що робиться на підпільній, у Січі. Але Галя просто вп'ялася в нього. «Не їзди, голубчику! Ти ж говорив, що як випускали вас з Січі, так наказували, щоб і не повертатись до неї. Як же ж ти поїдеш туди? Тебе заарештують і заберуть у москалі». Жаліючи Галю, бо вона вже мала по весні стати матір'ю, Демко не хотів турбувати її, рішив почекати ще деякий час. Нарешті зима минула, степи вкрилися зеленим килимом, садки й плавні почали вбиратися у лист. Понад степом защебетали жайворонки, а в садках почали удудукати чубаті одуди, забуркатіли горлиці, нарешті закували і зозуля, а тут у Галі знайшлася і дитинка, маленький син Миколка. Нема чого й говорити, що всі тому миколці були дуже раді. Демкові вже годі нудьгувати, почав допомагати Галі спалувати сина, та й дід Дмитро кілька разів на день підходив тихенько до колиськи глянути на немовлятко. Скоро почали міркувати про те, де малого охрестити, і зважили за краще зробити це в найближчій церкві, в старому кодаку. Як тільки Галя одужала, Рогоза запріг воза і удвох з Галею повезли дитину до попа. Наблизившись до кодака, Рогоза побачив, що навкруг старої фортеці будувалося чимало хат, а ліворуч від кодака, ближче до половиці, будувалася нова велика слобода. Роздивляючись на всі новини та розпитуючи вулицею у людей, де живе панотець, Рогоза наглядів свого товариша з платнирівського куреня Гната. Він ледве пізнав Гната, бо той був убраний не по-запорозькому, і навіть штани на ньому були сині, а не червоні. «Гнати!» – нагукав Рогоза. Той наблизився і, пізнавши товариша, почоломкався з ним. «Ти що тут робиш у кодаці?» – спитав Демко. «Чи не оселився тут?» «А вже ж оселився. В лоцмани, бач, приписався. Нас усіх запорозців, хто приписався в лоцмани, лишили вільними і ґрунту нам дали. Ми будемо повз пороги проводити берлини, байдаки і плоти. А хто не приписався?» «Хто не приписався в лоцмани, тих усіх повернуть в кріпаків». А в Галі з тих речей похололо на серці. Рогозі ж вони здавалися неймовірними. Може, справді воно і станеться так з бурлаками, але він, Рогоза, сидить біля ґрунту і має з тестем власний зимовник і все господарство. А що ж в долині за нова слобода будується? То все наші запорожці осідають, все лоцмани. Через те і село Лоцманською Кам'янкою прозвали. Ну, а про товариство, що пішло на Дунай, які є чутки? Гнат зразу злякано озирнувся. Не згадуй про Дунай в голос, бо як москалі почують, а їх тут до біса вештається, то буде і тобі, і мені лихо. Він нахилився ближче до Рогози і почав говорити, поспішаючись. Живуть наші вільно в турків по всьому Буджаку. І лимани султан всім їм подарував. Приходили звідтіля місяців зодва братчики, Голка та Книж, щоб товариство підмовляти переходити за Буг до турків. Дехто було вже і піднявся йти, аж тут москалі Голку і Книша схопили та й забили в кайдани. Он що, тепер ми, братику, так тут живемо, як ті миші.
Вийдеш з хати, озираєшся на всі боки. А в хаті і слово про запорозьку волю не промов, бо по всіх хатах москалі стоять. Прощай, товаришу, та бережися тут, щоб у якусь халепу не вскочити. Тільки що Рогоза, попрощавшись з товаришем, рушив вулицею далі, як до воза наблизився якийсь московський унтер з двома москалями. «Що за людина?» – гукнув він до Рогози, спинивши воза. Рогоза розказав, по якій справі приїхав. «А що ж це за вбрання на тобі?» – показав унтер на кремезний жупан козака. «Запорозьке!» «Щоб зараз мені не було!» – почав гримати на Димка унтер, вип'явши на нього свої великі баньки. «Немає запорожців, не повинно бути їхнього вбрання. Зараз кинь та сховай у возі, бо вже як я сам стягну з тебе, то вже більше не одягнеш». Рогоза мусив скоритись і, сховавши жупана під себе, мерщій погнав волів до хати паноця. «Цур їм і пексим, москаляб», – говорив він до Галі стиха. «Коли б скоріше вихопитися звідсіля з душею?» Охрестивши дитину налякані москалями Димко й Галя, не погодувавши навіть волів, зараз же рушили з Кодака і тоді тільки трохи заспокоїлися, коли знову в'їхали в степ. Звістки, що їх привезли Димко й Галя з Кодака, дуже засмутили старого балана. «Недобрі звістки, діти», – сказав він. «Починається тут нове господарювання, недурно мені серце недобре віщувало». «Треба, тату, поїхати нам до Січі», – сказав Димко. «Треба подивитися, що там робиться. Може, москалі вже давно пішли звідтіля геть? Не до віку ж їм там стояти. Може, там знову товариство збирається? Адже чимало тоді таких було, що поховалися по плавнях, щоб перечекати, поки москалі підуть у свою землю». До речі, Димка пристав і Іван, кажучи, що сором сидіти недалеко Січі і не знати, що там діється. А старого козака із самого давно манило до Січі, глянути на неї хоч одним оком хотілося, і він охоче згодився на вимоги сина і зятя. Порадившись, козаки рішили їхати до Січі не кіньми, а човном через лиман та підпільною, бо сплавні, можливо, було наблизитися до Січі зовсім непомітно. І так само непомітно, можливо, було б і переховатися в очеретах плавні, коли б трапилася яка-небудь пригода від москалів. Галя тепер не сперечалася, бо Димко їхав разом з батьком, і це заспокоювало її. Вона охоче почала збирати подорожнім усяких харчів, і через кілька день ранком троє козаків сіли в великий човен і виїхали в лиман. Лиман великі води недурно так звався в запорожців. Упоперек його ледве сягало око, а вподовж лиману берегів зовсім не видно було. Дрібненькою комашкою здавався на тому просторі запорозький човен, і здавалося просто неймовірним, щоб він колись пересунувся на другий бік лиману. Проте Димко жваво налягав на весла, і легенький човен хутко посувався по прозорій воді лиману, немов по скользельці, лишаючи позад себе водокрутні від сплесків весел. Смужка зеленої плавні на тім боці лиману щохвилини блищала, дерева піднімалися з води все вище, і до снідання козаки прибули вже до другого берега, та трохи відпочивши, в'їхали в річку Підпільню. Тут на грибки сів Іван, Димко ж почав снідати. З-за гіллястих верб та яворів, що росли берегами, вже вийшло червоне сонце, розмальовуючи Підпільню дивовижними кольорами. Плавня вже давно прокинулася, і легкокриле птаство завело свої веселі пісні. Проте козаки не дуже до тих пісень прислухалися, не дуже і до краси плавні придивлялися, бо все те було їм давно відоме. Очі їхні з напруженням придивлялися в той бік, де була запорозька Січ. По Підпільній доводилося гребтись проти води, і через те човен посувався повагом, так що Димко та Іван, грибучи по черзі, у човні і пообідали. Після обіду, коли сонце почало вже схилятися на захід, Іван радісно скрикнув: «Хрест!». Всі глянули на схід сонця. Там, над зеленою пущею плавні, сяяв під промінням сонця щирим золотом хрест січової церкви Святої Покрови. Козаки поскидали шапки і почали хреститися.
підстрибуючи з напруги, що далі все хутчіше біг у той бік, де хрест січової церкви то виникав козакам на очі разом із баною дзвіниці, то знову ховався за деревами. Через півгодини човен повернув з річки в січовий Ківш, де колись весь берег був застановлений козацькими чайками та грецькими і турецькими кораблями, що привозили до Січі всякий крам. Сумом подихнуло тепер на козаків із ковша. Він був порожнім. І тільки подекуди з води виглядали чердаки потоплених запорозьких чайок та журливо стояли біля берега два рибальських човни. «Мабуть, не так воно є, козаче, як ти гадаєш», – журливо похитавши головою, сказав Дмитро. «Коли б товариство жило в Січі, то Ківш не був би порожній». Приставши до берега, козаки вискочили з човна і пішли нагору стежкою, що виходила просто до січового майдану і паланки. За часів Нової Січі по цій стежці було «не розминешся з козаками», тепер вона була порожня. Старий Балан помітив навіть, що давня стежка почала заростати хворишем, і нудьга стиснула йому серце. Сперши дух, козаки поспішалися нагору, вибігли на майдан і спинилися в нестямі. Чи тут же була Січ? Чи не помилилися вони? Де ж рідні курені? Де славна паланка, пушкарня, скарбниця? Січ була порожня, а замість будинків чорніли ями, немов розриті домовини. Усі обернулися до церкви, що подала їм таку радісну надію, і тільки тепер помітили, що вона стояла пусткою, з позабивеними дошками, вікнами і дверима, дзвіниця ж стояла без дзвонів. Навіть цвинтар понавколо церкви був зруйнований, і на ньому не було ні капличок, ні хрестів. Наблизившись до того краю Січі, де колись стояли корені, козаки одшукали рівчаки від підвалин, кубки битої цегли від кабиць та кістки від риби, що запорожці їли в останній день життя Січі. Перевівши очі на січові стіни, козаки побачили, що вони почали вже обсипатися і поростати травою. На башті ж, що стояла біля січової брами, видно було кількох робітників, що руйнували її ломами. Козаки пішли до башти, і що більше наближалися до неї, то гупання ломів дужчим болем били їм у серце. «Що то ви руйнуєте башту?» Ледве вдержуючи обурення, звернувся Балан до робітників. «На князівський палац каменю треба», – весело відповів один з мурщиків по-московському. Сльози підступили старому запорожцеві під горло, і, не маючи нічого більше сказати, він одійшов від башти набік і схилився до січової стіни. «Чи це ж не Дмитро Балан?» – почулося йому питання. Біля нього стояв старий січовик і дивився на нього очима, що нагадали Дмитрові щось дуже давнє, молоде і радісне. «Невже це ти, Дударю?» – спитав він, сам непевний в тому, що на очах у нього стоїть близький товариш його молодих козацьких літ. «Та я ж, братику, я», – відповів сивий дід і почав чоломкатись з товаришем. «Чого ж це ти тут вештаєшся?» – спитав він далі Балана. «Приїхав подивитися на матір Січ», – сльозами на очах відповів Балан. «Бодай би ліпше не бачити». «Немає, братіку, Запорозької Січі», – відповів Дудар, одвертаючись набік, щоб молоді козаки не побачили, як з старих очей побігли сльози. «Ідіть сюди», – сказав він згодом до козаків, трохи перемігши себе, і повів козаків на високу січову стіну. Зверху окопів запорожці побачили, що на північ от Січі будувалися якісь будинки. «Бачите?» – спитав Дудар, показуючи ті будинки своїм ціпком. «То будується економія того князя, що йому цариця Катерина подарувала всі ці землі разом з нашою Січчю. Тут уже й управитель його живе.
От на ті-то будівлі беруть камінь із січових башт. Туди ж на підмурки побрали з цвинтря і кладовища всі хрести і надгробки. Байдуже їм до того, що то могили славних лицарів, і що по надгробках святе письмо повибиване. Вони б'ють надгробки і хрести на каміння і мурують з них будинки. Туди ж і всі каплички з великого січового кладовища пішли. Слухаючи повідання товариша, старий Балан переводив очі то на будинки князя, то на цвинтар, де ще валялося кільки викопаних з землі хрестів, то на захожих московських людей, немов би дивуючись, як же ці люди живі, і як їх досі не скарав той, що на небі. Забув про нас, Боже, забув, отцурався дітей своїх, тихо промовив сивий запорожець, схиливши своє засмучене чоло. «А корені ж де?» – спитав Рогоза. «Корені поламані. Деякі начальство поперевозило в Микитино, там складають з них гамазеї. А деякі тут попродали. От і я з побратимом Герлигою купив осюринський курінь, та й будуємо з нього дві хати. Он зараз на шамбаші». Додар показав той бік, де за час січі були крамниці і базара. Тепер будувалося кілька хат. Тут і будуємося. А важко покинути рідне місце. Тут біля січі і померти хочеться. Ну, а пушкарня ж, скарбниця де? От куренів хоч слід лишився, а одних і сліду не стало. Позакидали землею. Генерал тут один був московський, Норою звався. Так він тут неначе кріт усю січ порив. Все, бач, скарбів шукав, а після того знову все землею позакидав. Поховали брати мої січову пушкарню в домовину, так само, як поховали і запорозьку славу та козацьку волю. Усі деякий час мовчали, слова не складалися в устах козаків, бо всі вони змагалися з тяжкими думками, що налягли їм на серця. «Що ж, пани, брати?» – після довгої мовчанки обізвався Дудар. «Сонечко на спочинок лагодиться, ходімте до моєї землянки. В землянці я поки що живу. Повечеряємо та й переночуйте в мене. Пробач, товаришу», – відповів Дмитро Балан. «Не сили мені скоріше діти звідсіля», – звернувся він до Демка Івана. «Тут смерть і неволя зазирає мені в очі. Ми ночуватимемо у вільній плавні під вільним небом». Старий запорожець попрощався з товаришем і хутко пішов з січі до човна. «Агу, агу, Миколко, агу, синашу мій, сонечко моє ясненьке!» щебетала Галя, сповиваючи малого сина. «А ходімо ще раз подивимося, чи не їде батько. Де це він так забарився, га, що? Приїде, говориш, приїде, приїде. А ми його поцілуємо та пожуримо за те, що довго гаявся. Микольці було тільки 3 місяці, а проте Галі здавалося, наче він не тільки все розуміє, а навіть відповідає на її запитання. Немовлятко випручало рученята і не давалося сповиватись. Пухкі щічки хлопчика почервоніли з напруги, а оченята дивилися весело, немов би посміхаючись з матері, що їй не пощастило сповити йому рученята. Ставши матір'ю, Аля трохи погладшила, мов би, налилася, як спіла ягода, і стала ще гарніша. Завжди весела, рухлива, чепурна, вона звеселяла навкруг себе все, як сонце звеселяє все живе, на що падає його промінь. Уже вдруге виходила сьогодні Галя до верби, до лиману, виглядаючи батька й чоловіка, і на сей раз таки нагляділа вдалечині на блакитному просторі лиману чорненьку комашку. «Ага, дивись, синашу!» – радіючи зверталася Галя до Миколки. «Он чорніє човник, то наші їдуть, там і батько наш любий». Смутний, з пригніченим серцем вийшов Димко, що вона на берег, а проте як тільки глянув на свою дружину та зазирнув у її веселі, повні кохання очі, то одразу той сум вітром з нього змило і розвіяло понад лиманом. «Ох ти ж, горлечко, моя люба!»
скрикнув він, обнявши свою дружину. «Та яка ж ти красуня стала!» Він узяв від неї сина і, балуючись, підкидав його догори. «От де моє щастя!» – міркував він. «Люба дружина і син, і ніхто не владен надібрати від мене це щастя, опріч Бога!» «Ач якого ти мені бравого сина годуєш?» – говорив він тим часом Галі, любуючись на пухкі щічки і веселі оченята дитини. «Мов той бузівок!» «Годі тобі вигадувати!» – злякано відповіла Галя. «Не кажи так, бо щоб з того слова ще чого лихого дитині не сталося. Який там бузівок, коли зовсім худенький?» Щаслива пара покинула батька і брата біля човна і пішла до хати. Демко ніс сина, бавлячи його барвінком. Галя ж ішла поруч, обнявши чоловіка за стан. Через якийсь час, пополуднавши, вся сім'я сиділа під хатою на призьбі. Галя держала на колінах Миколку, Демко сидів поруч, обнявши її, старий батько, сидячи трохи осторонь, стежив очима за бджолами, що повз хату пролітали з степу до пасіки. Іван же розглядав хрущів, що з гудінням часто билися об стіни хати і падали на призьбу. Літо саме набуло своєї краси і виповняло вечірнє повітря пахощами степу і квіток. «А дивіться, дітки!» – обізвався Дмитро, показуючи чубуком люльки на обрій, де з-за гори виникали якісь темні образи, схожі на вози. «Неначе вози їдуть!» Всі пильно почали придивлятися туди, куди показував Балан. «Справді, неначе чумаки їдуть!» – згодом сказав Рогоза. «Чого ж тут чумакам іти?» – відповів старий запорожець уже стурбовано. «Коли ми не на шляху, адже, бачите, вони прямують сюди». Тим часом чорні образи простяглися по горі довгою стяжкою, підсунулися ближче і побільшали, а через якийсь час стало вже видно, що то були вози, запряжені кіньми і навантажені всяким збіжжям. Визначилися вже обабіч возів і люди, і діти. «Щось чужостороннє», – сказав старий Балан, – «бо кіньми, а не волами їдуть». Серце старого запорожця перечувало недобре і сповлося нудьгою, бо скільки жив він на світі, то не бачив тут чужосторонніх людей. Валка возів людей прямувала до запорозьких зимовників, а попереду всіх їхав верхи в панській одежі якийсь чужинець. Коли вози вже зовсім зблизилися з хатами, вершник спинив їх, поділив на три валки та, направивши дві до зимовників Лантуха та Лув'яного, сам з третьою в'їхав просто в двір до Балана і почав тут порядкувати, неначе в своїй господі, гукаючи до своїх людей по-московському. «Становіть вози в два ряди, повертайте глоблями до тину, коней женіть на пашу». «Ей, ти, старий!» – гукнув він далі до Балана. «Чого баньки вип'яв? Ходи сюди!» Почувши московську мову і побачивши одежу, що про таку тільки чули від людей, а саме білі повстяні шапки на головах та онучі, личаки замість чобіт, на ногах наші козаки пішли до возів. Здивовані й обурені на те, що якийсь підпанок хазяює в їх дворі, не спитавши господарів. Всі ті московські люди, що заїхали в двір до Балана, були кріпаками того князя, що для нього, як учора бачили козаки, будувався біля Січі палац з надгробків, хрестів та капличок запорозького кладовища. Підпанок же, що їхав верхи попереду валки, був князівський приказчик. Коли князь розглядав в Петербурзі карту подарованих йому земель, він уподобав те місце над лиманом, де стояли запорозькі зимовники, хоч їх на тій карті і не було зазначено, і рішив переселити до лиману 50 родин кріпаків своїх маєтків, що держав в Калузькій губернії. Ця його вигадка і впала тепер на голову запорозьких сиднів. Примітка: сидень – господар, що сидів на запорізькій землі зимовником. «Скільки в тебе печеного хліба?» – звернувся приказчик до Балана. «А що, у вас не вистачило хліба?» – спитав той,
маючи думку поділитись по щирості. Здається, хлібів три є. Так отже, старий, нехай ота молодиця, що стоїть біля хати, показав він на Галю. За цю ніч напече хліба пудів з 10. Що ви, Бог з вами, здивувався Балан. Де ж їй вправитися на стільки хліба? А ви завтра рано від нас поїдете? Додав він з неспокоєм у голосі. Галя, що здалеку прислухалася до розмови батька з приказчиком, теж сперши дух чекала відповіді на останнє питання. «Куди ще їхати? Ми саме туди і потрапили, куди було треба», – відповів приказчик і почав знову гукати до своїх людей. «Випрягай, випрягай, не гайся!» «То чого ж ви сюди приїхали?» – перебив його зовсім уже збентежений Дмитро. «Хати будемо будувати, діду», – весело відповів приказчик, радіючи, мабуть, що добувся до місця. «Село тут буде, та ще й чимале». У всіх з тієї відповіді похололо на серці. Галя і Димко почали розуміти, що на них впало лихо. Старому ж козакові трохи не забило дух, і він ледве прохрипів. «Як то ви будували тут хати, коли це наша земля?» «Та ви ж самі чиї?» – здивовано спитав приказчик. «Хіба не князівські?» «Ми вільні люди!» – з обуренням скрикнули козаки. «Ми запорожці!» Приказчик глянув на козаків неймовірно і з посміхом. Він зріс у кріпацтві, знав, що і батько, і дід його були кріпаками, і не міг собі уявити, що на світі були якісь вільні люди опріч панів. «Дурниці, говорите!» – сказав приказчик, і злізши з коня обернувся до рогози. «Візьми коня, поводи його та постанови до стайні». Кров ударила Димкові з обуренням в голову. «Вам, добродій, годилося б уклонитися нам, господарям», – сказав він, – «та спитати, чи можна поставити коня до стайні. Тоді, може б, я і сам вам допоміг, а коли ви нахабно мені, немов наймитові...» Тут приказчика оточили жінки з дітьми і, покладаючись на те, що дітей заїдає мошкара, просили його, щоб дозволив внести дітей в хату. «Несіть!» – власно сказав приказчик, передаючи свого коня одному з кріпаків. Жінки заметушилися, і через хвилину більше 20 дітей з матерями війшли в Баланову хату та почали розташовуватись, хто на полу, хто на лавах, а кому не достало місця, то і долі. Балан почував своє право стати на дверях своєї хати і не пустити до неї нікого. Та тільки його добре серце не дозволяло йому так учинити. Старий козак тільки руками об поле бився, дивлячись на те, що робилося в його господі. Галя теж бідкалася і плакала, бо їй ніде було вже навіть Миколку покласти, не те, що самі лягти, а проте, побачивши, які в матерів змучені, обідрані та залякані діти не тільки не сварилися з жінками, а навіть віддавали їм своєї скрині сповивачі, рушники, хустки і усякі шмаття. Ніч, що вже заходила, спіткала всю сім'ю Балана на дворі, а випханої з своєї власної хати. Спати в хаті було неможливо через важкий дух, що його принесли з собою російські люди. Рогоза з Галою і Миколкою пішли на пасіку, старий же Балан знову доступився до приказчика. «Слухайте, добрий чоловіче, розкажіть же мені толком та по правді, як же воно буде, коли ви тут побудуєтесь?» «Ніяк інакше», – відповів приказчик. «Як стане тоді на цьому місці село, мужики оратимуть землю та сіятимуть хліб. Так це ж наша земля, це займище трьох козаків, моє, Луб'яного та Лантуха. Що ж ми будемо робити, як ви отберете нашу землю? А те будете робити, що й наші кріпаки. Будете сіяти панський хліб, косити його, молоти та звозити зерно до панської економії». У старого ціле пекло заклекотіло в душі. «Ну, усього вже не діждете», – скрикнув він. «А ти ж, як гадав, князеві подарувала всі ці землі цариця. І як ви сидите на цій землі, то зрозуміло, що і ви князівські разом із землею.
отуманів світ в очах старого козака, і, хитаючись з обурення, мов прибитий, ледве доволікся він до своєї пасіки і впав під коренем на солому. Болючі думки, неначе вбиті в мозок цвяхи, пекли голову старого. Так ось до чого воно йшлося. Скасування Запорожжя, щоб наші землі та степи кривавицею дідів та прадідів политі пороздавати вельможам. Невже ж воно справді так і буде? Невже Господь святий попустить, щоб нас, вільних людей, повернули в неволю? Нащо ж, Господи, ти привів мені, старому, діждати такої недолі? Чому не прибрав мене раніше? Усю ніч гнітили такі думки козака, і всю ніч не заплющував він очей, благаючи Бога, щоб він або одвернув геть цю чорну хмару тяжкої недолі, що нагнітила їх, або прийняв його до себе. Не спали цю ніч і діти старого. Вони до світу просиділи біля батька під коренем, щоб не тільки не бачити того, що робилося в хаті, а навіть не чути нелюбої їм мови тих нещасних та замордованих чужих людей, що мимо своєї волі принесли їм недолю і стали їм ворогами. А другого дня зранку приказчик поїхав у економію до найстаршого правителя, а в обідню пору повернувся до Базавлука і загадав усім кріпакам, щоб другого дня ранком їхали в плавню рубати ліс. Далі він прикликав до себе обох Баланів і Рогозу. «Ти, старий, – сказав він Дмитрові, – своїми волами тягатимеш з берега сюди колоди, а твої сини нехай переженуть усіх ваших коней в плавню, там мої люди рубатимуть ліс, так треба кіньми тягати колоди до річки». Старий козак з жахом в очах дивився на приказчика. «Ви хочете моєю худобою робити? У мене своє хазяйство і своя робота худобі». «А я вам просто кажу, – скрикнув Рогоза, – що в плавні я не піду і батькових коней до роботи вам не дам, от що». Приказчик, як хитра людина, не хотів одразу доводити козаків до розпуки і сказав неначе спокійно. «Ну, гаразд, якщо ви робити не хочете, то на цей раз обійдемося і без вас. А вже щодо худоби вашої, так вона мені дуже потрібна, і я заберу її до роботи, хоч би ви її і не давали. І не подивлюся на ваше змагання, я ще вчора вам говорив, що все те, що було вашим, і земля, і худоба, і хати, і навіть ви самі, тепер князівські». «Не буде того, рішуче, – скрикнули козаки. — Запорожці до віку не будуть кріпаками». «Побачимо, – глузливо проказав приказчик і пішов до свого діла. Цю ніч усі знову ночували в курені. Молоді козаки, знемігшися за попередню ніч, спали тепер добре і прокинулися тільки ранком, почувши голос батька, що з обуренням гукав: «Жене, жене проклятий, жене моїх коней і волів, круторогі ж мої, укохані мої діти, чи на те ж я ростив вас, щоб на князів ви працювали?» Демко та Іван схопились на ноги та, вглядівши, що приказчик верхи на коні жене степу весь косяк, а позаду кріпаки женуть і волів, кинулися до хати, схопили недоустки і побігли навперейми коням. Перелякана Галя гукала на чоловіка, благаючи, щоб він вернувся, але Демко її не слухав і побіг у степ. Зблизившись там з кіньми, він накинув на одного з них оброчку, скочив на нього та й почав навертати косяк знову в степ. Іван слідом за Демком теж був уже на коні і допомагав Шурякові. Батько та Галя одворіт побачили, що приказчик наскочив на Демка і ударив його батогом, та ледве вспіли вони скрикнути від обурення. Аж дивляться, розігнав Демко свого коня та, наскочивши на приказчика, так ударив його кулаком в груди, що той, мов сніп, упав на землю. Сам же Демко, завернувши коней, погнав їх знов у степ. Галю обхопив страх, що вчинок Демка не минеться йому дурно, і вона жахливо скрикнула: «Господи милосердний, що ж то тепер буде?» У старого Балана під час сутички навпаки не жах був в очах, а радість. Йому любо було бачити, що зять вчинив, як годилося запорожцеві, що не подарував
приказчикові образи, а з козацьким хистом збив його з коня. Очі старого заграли юнацьким вогнем, і він голосно гукнув: «Молодець, Демко, нехай знає вражий зайда запорозького кулака!» Вилежавшись деякий час на землі, приказчик підвівся та, шкандибаючи, пішов до двору, клинучи Демка в голос і погрожуючи йому кулаком: «Почекай, гайдамако, я тобі цього так не подарую!» Через кілька хвилин Гала збився біля всіх зимовників. Кріпаки намагалися побрати в Балана, Лубяного, Лантуха, сокири, канати і інші господарські речі. Ті ж не давали, бо в степах в ті часи вони були дорожче за золото. «В'яжіть їх!» — гукнув до своїх людей розлютований приказчик. «Усіх в'яжіть от цих гайдамаків, коли вони не хочуть нам коритися. Я сам відвезу їх до управителя на науку. Треба тільки ще отих двох душогубів піймати», – додав приказчик, показуючи в степ на Демка та Івана. Проте тих не довелося ловити. Зачувши, що коло хати збиралося колотнеча, вони самі бігли до двору і, побачивши, що їхнього батька вже зв'язано, кинулися його визволяти. «Пустіть тестя, бо вб'ю!» – грізно гукнув Демко. Побачивши по очах козака, що він в запалі, люди пустили старого Балана і розступилися в усі боки, але як тільки Демко та Іван почали його розв'язувати, приказчик моргнув кільком своїм кріпакам, накинувся з ними на козаків ззаду та, зваливши, почав в'язати їм руки й ноги. Козаки відбивалися, як роздратовані звірі, але їх надавили цілою купою і нарешті пов'язали. Приказчик же після того, як зв'язаного Демка підвели з долу, вдарив його з помсти по виду. Галя метушилася поміж людьми, мов в нестямі. Вона кидалася до чоловіка, до батька, голосила, благала, щоб їх пустили, але ніхто на неї не звертав уваги, і тільки приказчик добре штовхнув її, коли вона хотіла розв'язати Демка. Через півгодини трьох старих запорозьких дідів та двох молодих з покрученими за спину руками везли до тієї самої економії, що будувалася біля руїн Запорозької Січі. Почувши, що запорозці не хочуть коритися волі приказчика і навіть на очах кріпаків побили його, управитель визнав за потрібне піднести в очах кріпаків особу приказчика і люто покарати запорозців. Коли він побачив біля ганку зв'язаних козаків, очі його заграли хижим вогнем, мов звіра, що вже почув кров своєї здобичі, він зразу почав гримати. «Так от це ви бунтуєтеся, не хочете робити, не даєте худоби і навіть б'єте княжого приказчика? Ну так я вас навчу шануватися. Я з вас виб'ю ваше гайдамацтво, я зроблю з вас покірливих». «Пане управителю», – обізвався старий Балан, – «за що нас катують? Ми людей ваших не займали. Вони прийшли на нашу землю, на ту землю, що віддана нам під господарство від коша славного війська Запорозького. Побачивши ваших людей в тяжкому становищі, ми навіть хати свої покинули та вашим людям віддали. За що ж хочете ви ще й добро, придбане тяжкою працею, одібрати?» «Вашого нема тепер нічого», – сказав управитель. «По указу цариці, всі ці землі, усе, що на їх є, себто й ваше добро, і навіть ваші душі, тепер є власністю князя. Ви його кріпаки». З боку козаків почулися скрики обурення, проте Балан намагався ще говорити спокійно. «Бог один владен над душами людей, йому вони і належать. Того ж не може бути, що велика цариця зволіла грабувати і катувати своїх чесних, трудящих підданців. Ніколи того не буде, щоб ми, вільні запорожці, стали кріпаками. Скоріше ми душі свої занапастимо, а не скоримося такій неправді». Не звикши чути від кріпаків такі речі, управитель здивовано дивився на величну постать сивоусого запорожця. Довгий, скудовчений в боротьбі оселедець надавав старому запорожцеві надзвичайний вигляд, а очі того в'язня дивилися на нього не з благанням, як він звик бачить у кріпаків, а сміло і згорда. Управителеві, що служив довго в війську, було навіть до вподоби могутня постать старого запорожця, але тим
дужче він узнав за потрібне негайно перемогти і знищити цю гордовитість і вільний дух, щоб усі кріпаки, що стояли навкруги великим натовпом, впевнилися в тому, що ніяке волелюбство не може встояти проти його влади. І от, опиваючись тією владою, він глузливо сказав: «Бачу, що ти занадто розумний. А скільки тобі років?» 80 літ Господь держить мене на світі, і ніколи ще на віку я не бачив і не чув про таку кривду, як ви нам чините. «Ану, всипте йому 80 різок», – сказав управитель до челяді. «Може, старий дурень хоч після того порозумнішає». «Мене? Різками?» – вжахнувся Балан. «Та ліпше ви вбийте мене, або живого вкиньте в вогоня, ніж дамся я над собою так знущатися». І не тямлячи себе з обурення, старий козак так смикнув свою єдину прив'язану за спину руку, що бичівки ввірвалися. Та тільки даремні були всі змагання. На старого насіла челядь, звалила його на землю та, зв'язавши йому ноги, понесла знесиленого до стайні, а слідом за ним потягли Рогозу, Івана Луб'яного і Лантуха. І от на стайні серед бруду і калу кріпаки, що вже стеряли в собі іскру Божого Духу, почали вибивати дух живого Бога своїх братів. Не стогнали запорожці під руками катів, бо біль в тілі був нічим, порівнюючи з мукою душі і серця покривджених. Вони мовчки, мов залізні, терпіли мордування, аж поки ставали непритомними. Старий Балан після катування не підвівся. Його непритомного винесли з стайні і, одливши водою, кинули на віз. Повкидали на віз і решту. Димко, впавши на воза, сховав своє обличчя в сіні, бо йому соромно було почувати себе живим після такої образи. Діди Луб'яний та Лантух голосно просили собі в Бога смерті, серце ж молодого Івана палахнуло почуттям помсти, і він дав собі клятву, що приказчик заплатить своїм життям за їхню ганьбу. Коли старого Дмитра привезли додому та, знявши з воза, понесли до хати, він, зібравши останні сили, проказав: «У курінь, на пасіку». Ридаючи, мов дитина, Галя вже оббанювала в курені скривавлене тіло свого чоловіка, і коли туди внесли батька, хотіла доступитись до нього, але він спинив її: «Не руш, не руш, моя дитина, моя надія, утіхо, прийшов мій час. Тоді, доню, оббаниш моє тіло, як відійде душа моя». «Тату, таточку», – припала до батька Галя, – «не кажіть так, не покидайте нас сиротами на поталука там, ви що одужаєте, і ми кудись підемо звідсіля? Ні, доні, я просив Господа, щоб він не дав мені жити після смерті неньки нашої Січі Запорозької. Він милосердний кличе вже мене до себе. Не вбивайся за мною. В домовині я не знатиму того знущання, що тут. Про вас тільки, діти, болить душа. Як ви нещасні свій вік проживете?» А через годину старий запорожець горів уже, мов, на вогні, і став непритомний, а світом Галя, ридаючи, вже споряджала тіло свого замордованого батька на той світ. Поховавши батька під вербами над лиманом, Димко, Іван і Галя, прибиті горем, сиділи біля його могили, всяк із своїми думками, не наважуючись навіть слова сказати одне одному. Бо ні про що, опріч як про недолю, ніхто не знаходив мови. Несподівано Іван, що від часу знущання над ним став зовсім іншою людиною, ходив замислений, з лютим непривітним поглядом в очах, і ні до кого не звертався, раптом устав, наблизився до Галії, низько їй уклонився, кажучи: «Прости мене, моя сестро, не нарікай на мене за те, що я тебе покину, бо не сила мені коритися неправді». Що ти, Івасику, чого прощаєшся?» – скрикнула Галя, і, схопившись на ноги, припала братові до плеча. Димко й собі підійшов до нього: «Заспокойся, Іване, ти намислив щось непевне. Не подарую я приказчикові», – говорив Іван, хвилюючись, – «того знущання над нами, найбільше над старим батьком нашим. Я до віку не мав би спокою, коли б не помстився за батька».
коли я тікатиму, так ті харчі заберу. Та ти ж загинеш в плавні з плачем, говорила Галя. Як же ти там житимеш, не бійся, я не дитина. Запевно, в плавні чимало ще нашого товариства блукає. Знайду побратимів, помандрую на Дунай. Ти, Галочко, щотижня винось мені харчів у вулик, а я приїздитиму в темні ночі і забиратиму їх, аж поки не помандрую звідсіля. Братику мій ріднесенький, заголосила Галя. Зросли ми з тобою вкупі, як голуб'яти, тепер же доводиться з тобою навіки розлучатися. Помандрував би і я з тобою, Іване, сказав Рогоза, з заздрістю поглядаючи на Шуряка. Таба крила приборкані. Галі ці слова чоловіка запекли в серці. Ти шкодуєш, Демку, що побрався зо мною. Це я з Миколкою приборкала тобі крила. Демко схаменувся. Боронь Боже, щоб я нарікав на тебе, Галю. Нагадав мені Іван, що на Дунаї товариство вільно гуляє, а ми тут загибаємо. От і вихопилося в мене таке слово. А він заспокоїв Галю і не відмовляв Івана від його замірів. Порадившись, всі зважили за потрібне, щоб Демко з Галею ночували цю ніч на очах у людей, у хаті, щоб на них не було підозріння за смерть приказчика. Як порадилися, так усе і сталося. І коли ранком другого дня Демко і Галя вийшли з хати, на дворі люди вже голосували, що в коморі лантухової хати, де спав приказчик, його знайдено мертвим з великою раною під серцем. Через кілька годин після того до зимовників прибув правитель і, довідавшись, що старий Балан після катування помер, а син його в останню ніч зник невідомо куди, зрозумів, що то Іван заколов приказчика, помщаючись за батька. Того ж дня він призначив іншого приказчика, молодого ще парубка з кріпаків, наказавши йому якнайскоріше будувати переселенцям хати. Після того справа з хатами справді почала посуватися хутко, лісу, людей, худоби було багато, і за місяць від запорозьких зимовників потяглися дві вулиці, одна в степ, а друга понад лиманом до Базавлука. У початку другого місяця, хоч хати і не були ще покінчені, по них уже почали жити, і одну половину баланової хати нарешті спорожнили, так що Галя з чоловіком знову в ній оселилися. Тільки як оселилися? Де тепер було Галине добро? Її скриня була майже зовсім порожня, переселенці розтягли все, не лишивши їй ні праздникової одежі, ні грошей, щоб батько за своє життя придбав своїй коханій дитині, ні надбання покійної матері. Рогоза вже давно покинув змагатися за своє добро і бажав тільки, щоб йому лишили хату, садок, леваду та вільне життя. Галя теж охоче погодилася б на цьому, до того, що бажав Демко. Їй потрібна була тільки корова, щоб годувати Миколку, бо через горе й неспокій в неї стало негарне молоко, да до того й було його обмаль. Одного дня Галя пішла до приказчика попросити, щоб з усієї худоби, що побрали в її батька, повернули їй хоч одну корову. Новий приказчик був русявий, дужий парубок, у напівпанському вбранні, з виголеною бритвою шиєю та підстриженим у круг довгим волоссям. Жив він в окремій новій хаті, як був не женатий, то в нього була за прислужницю одна скріпачок, літня удова. Чорнява і огрядна, зовсім не схожа на російських жінок та дівчат, Галя зразу подобалася приказчикові, і на її прохання про корову він почав відповідати жартами. Сперше сміявся з її української мови, далі ж почав розглядати Галину одежу, а сам доторкався до її рук та стану. Засоромившись, Галя відхилилася від нього. Коли ж приказчик нарешті хотів її обняти, вона з обуренням випручалася, скрикнувши: «Побійтеся Бога, чи не сором же вам зачіпати чужу жінку?» Приказчик розсердився і насупив брови. «А чекати не доторка. Не будеш тобі корови, коли так. Та скажи ще своєму чоловікові, щоб завтра разом з тобою виходив на панщину. Час уже орати та сіяти хліб». Галя передчувала, що Демко ні за що не згодиться відбувати панщину і що змагання за волю приведе його до загибелі. Приголомшена словами приказчика, вона трохи не на колінах почала її облагати, щоб не примушував
її чоловіка до панщини. «Змилуйтеся, пане», – говорила вона, – «мій чоловік зроду біля землі не працював і нічого не вміє в степу робити. Він з малих літ усе козакував. Не вміє?» – скрикнув приказчик. «То дарма, навчимо різками. Не все йому козакувати, час і до діла братись». Заплакана з пригніченим серцем, Галина повернулася до своєї хати і розказала Димкові про те, що приказчик не дав корови, про те, що він наказав виходити завтра на панщину, вона не наважилася навіть натякнути. Ранком другого дня Димко побував на пасіці, бо її доглядав після тестя, поналивав бджолам води, зняв з дерева новий рій і тільки що повернувся до хати, щоб поснідати, як у хату вскочив приказчик і почав гримати. «Ти, лежень, чом не виходиш? Скільки разів тебе просити? Куди не виходжу?» – здивувався козак. – На панщину чому не йдеш? Адже я вчора наказав твоїй кралі мальованій, щоб обоє сьогодні виходили. Рогоза зблід на виду. Він зрозумів, що наближається кінець пригодам останніх часів, і що той кінець може бути дуже тяжким. Проте, переймігши себе, він спокійно і рішуче відповів. – На панщину я ніколи не піду і дружину не пустю. – А он як? – А через що ж то так? – А через те, що я не кріпак, а вільний козак, буде з вас і того, що хазяйство наше пограбували. Чув я про тебе, чув, сказав приказчик. Так ти знов за своє? Ну, побачимо, хто кого переможе. Через півгодини марного змагання і боротьби почалося знущання над волею людини. І Рогозу знову зв'язаного везли до економії. Знову так само, як і той раз, привели його до ганку будинку, змурованого з надгробків січового кладовища. І на той ганок скоро вийшов повідомлений вже про непокірливість козака управитель. «Ти чому не хочеш робити?» – спитав він Рогозу, неначе спокійно. «Я радий би працювати коло свого господарства», – відповів теж, удаючи з себе спокійного Рогоза. «Та тільки в мене пограбовано все, що придбав мій покійний тесть для своєї дочки». «Панщину чом не йдеш відбувати?» – вже з запалом гримнув управитель. «А через те, що я не кріпак? А хто ж ти? Вільний я, запорожець. Ага, ти запорожець!» – несамовито скрикнув управитель і, почервонівши з пересердня, кинувся в будинок, лишивши всіх здивованими. Через хвилину він вибіг назад, держачи в руці те стригало, що ним стрижуть овець. «Держіть його, та добре держіть!» Гукнув він до челяді, підходячи до Рогози. «Ось я одріжу йому чуво, так може він хоч тоді забуде про те, що був запорожцем. Держіть його двоє за голову». Рогоза кидався в усі боки, бився ногами і навіть кусався зубами, обороняючи ознаку свого козацтва. І нарешті, коли управитель простягся до нього стригалом, укусив його за руку. «Валіть собаку на землю, давіть його, душіть його на смерть!» Мов божевільний гукав розлютований управитель, побачивши на своїй руці кров. Нарешті, коли знесиленого козака звалили і хтось надавив йому голову коліном, приказчик згріб його оселедець собі в жменю, одрізав його біля самої голови і з глузливим реготом розвіяв одрізане волосся по повітрю. «Так буде краще», – сказав він, прозникуючи свою перемогу. «Тепер ніхто вже не знатиме, що ти був колись запорожцем. Тягніть тепер його до стайні та всипте йому скільки охота. Та глядіть мені, парте так, щоб довіку не забув, а як не те, так самих попарю». Рогозу поволокли до стайні. І почалося таке саме знущання, як і той раз. Коли ж його ледве живого привезли додому, Галя боялася і розпитувати чоловіка про те, що було, щоб не вражати ще дужче його серця. Вона, ридаючи, тільки голубила його, щоб хоч як-небудь полегшити змучену душу ображеного, та намагалася якось гоїти його скривавлене, як шматок свіжого м'яса тіло. Сердечна молодиця сама приймала муки не менші за чоловіка, і за останній день так змарніла, що коли б батько встав з домовини, то вже не пізнав би своєї коханої дитини. 3 дні Рогоза лежав, заплющивши очі, не озиваючись навіть до дружини, а в голові його стояла все одна дума. Смерть або управителеві, або мені. Неможливо жити, не обмивши такого знущання кров'ю.
Однієї ночі, коли Демкові вже полегшало, Галя прокинулася від незвичайних згуків. Не знайшовши біля себе чоловіка, вона підвелася і почала придивлятися туди, звідки ля вчувалися ті згуки, що морозом пойняли її серце. Нарешті вона пізнала ті згуки. То її чоловік гострив на бруску ножа, а на кого гострив, про те вже не треба було питати. Нечутно, мов кішка, підкралася Галя до чоловіка і хопила його за руку. «Демку, схаменися, що ти намислив?» З несподівання ніж випав з руки козака, і сам він затрусився, мов застуканий злодій. «Я мушу його вбити. Кого, Господь, з тобою, схаменися, молю тебе, управителя, Савін одрізав мені оселеця, боронь тебе, Боже, ріднесенький мій, ти ж моє щастя, коханнячко моє пекуче». Занапасти же ти і себе, та й мене з сином погубиш. Отжени від себе лукавого, похрестися, тож він нечистий тебе спокушає. Помолися разом зо мною, милосердному, щоб він захистив твою душу. Що ж я маю діяти, Галю? Не можу я повернутися в тварюку, як оці кріпаки, і коритися катам. Не сили мені й перетерпіти, і подарувати управителеві ту образу, що він мені заподіяв. Нехай і мене після скарають смертю, так я таки йому вік збавлю. А про нас же, Демку, ти й забув? На кого ж ти нас покинеш? Не рви мого серця, дружиненько моя вірна. Коли б тільки ти зазирнула в мою душу та знала б, яке там пекло, а все ж таки не сила мені жити, не помстившись за ганьбу і знущання, це залізо або йому, або мені в серце. Галя вчепилася чоловікові за ту руку, котру він знову взяв ніж, намагаючись його одібрати. «Благаю тебе, Демку, коли вже тобі не сила перетерпіти, то нащо ж тобі себе погубляти? Івась досі десь у плавні живе, бо харчі бере. Утечи до нього, врятуйся від цього життя, а там удвох, може, надумаєте, як і мене зрятувати». Галя говорила так тільки з метою одвернути чоловіка від гріха, їй легше було розлучитися з ним навіки, ніж допустити його до загибелі, і в душі ж вона почувала, що тепер, коли вони не мають уже ні худоби, ні грошей, нема куди Демкові взяти її, як немає чим і прогодуватись їм. Весь останній час цієї ночі подружжя радилося, як і коли втекти Демкові. Врешті намислили вони, що найліпше йому підстригти Івана і поїхати в плавні разом з ним. «Як будуть темні ночі», – говорила Галя, заспокоївши свого чоловіка, – «ти, серце, приїзди до мене. Подряпаєш в садочку в віконце, то я почую, і хоч на хвилину ми з тобою будемо знову щасливі. О, горлице ж моя, що ж буде тут з тобою без мене? Що ж має бути? Я коритимусь в усьому, може, якось житиму». Другої ж ночі Рогоза попереносив до пасіки всю батькову зброю, наробив до рушниці набоїв, набрав хліба, сала та дещо з одежі і почав підстерігати Івана. Щоночі він прощався з Галою, хрестив у колисті сина і покидав захисний куток, у якому зазнав найбільшого щастя, і однієї ночі таки і не вернувся вже до хати. Покинута чоловіком Галя стала кріпачкою. Вона в усьому корилася і робила все, що їй не наказували. Приказчик довго допитував її про чоловіка, Галя ж усе одмовлялася, ніби не знає, де він. Нарешті ж надумала сказати, що Демко помандрував за Дунай. У цій вигадці не було нічого неправдивого, і приказчик залишив свої допитування, та тільки це вийшло на гірше, бо після того він почав поглядати на Галю хижими очима і почав знову зачіпати її, маючи надію, що тепер без чоловіка вона буде лагіднішою і покірливішою до нього. Здивавшись уночі з Іваном, Демко похопцем розповів йому про свою пригоду і заміри. Козаки рішили взяти більшого човна, бо їздити через увесь лиман маленьким каюком було небезпечно через хвилю. І позносивши в човен зброю, деякі рибальські знаряддя і харчі, рушили в лиман. Поки їхали лиманом, Іван розказував, що знайшов у плавнях собі товариша, Якова Люльку. «Чудесний він, козарлюга», – розказував Іван. «Бурлакою жив собі біля Ненаситця на Дніпрі, та кілька місяців тому і там знайшовся власник на нашу запорозьку землю, якийсь граф,
Він загарбав у козаків всю худобу і майно, а самих повернув кріпаків. Люльці, як і тобі, хотіли б за непокірливість одрізати оселедця. Та тільки в нього в халяві був ніж. Так тим ножем він приказчика вбив на смерть, а трьох щеляді покалічив та, добігши до Дніпра, вскочив в човна і подався до Великого Лугу. А ми з ним збудували собі в плавні добрий курінь, рибачимо собі, а рибу в Микитино возимо продавати. Хоч би й до віку так жити, то байдуже. Поки почало благословлятися на світ, козаки переїхали в лиман і протяглися трохи вгору під Пільною, а далі Балан повернув човна в вузеньку протоку. Та протока була дуже вихиляста, і човен довго крутився по ній. Він то виїздив у озера, то знову поринав між очеретами, ховаючись там не тільки від людського ока, а навіть від світу сонця. Скрізь навкруги човна були такі нетрі, що, мабуть, як і світ стоїть, по них не бувала нога людини. Потроху плавня почала прокидатися. За всіх раніше обізвалися соловейки, слідом зацвірінькало інше дрібне співоче птаство, далі застрикотіло червоно-синя ракша, а врешті вже пішов такий гомін від пташини розмови та співів, що козаки не чули навіть свого власного голосу. Сонечко десь уже зійшло, але його промінь грав тільки на вершках дубів та високих яворів, до човна ж через гущавину плавні він не досягав. По озерах, що по них проїздили козаки, була така сила водяної птиці, що за нею майже не знати було води. Тут клекотіли своїми червоними дзьобами білі лебеді, гулко ляскали крилами по воді незграбні баби, полоскалися поміж сокою, витягаючи з мулу собі їжу, дикі гуси, дикі шкачки, коли знімалися з води вгору, то своїми зграями заступались від сонця. Ще пак тут не прожити козакові весело. Очі обох козаків світилися веселим вогнем, вони раділи з краси Запорозького Великого Лугу. Навіть Рогоза почув себе тут щасливим, і тільки думи про тяжке становище Галі темними смугами країли те світле й радісне почування. А вже сонце було височенько, коли Балан перевернув нарешті човна до берега та, вискочивши на землю, затяг його в очерет, так що човна не можна було помітити ні з якого боку. «Приїхали», – сказав він, забираючи на плечі весла. Рогоза забрав із човна свою зброю, і вони, поринаючи з головою в високій траві, пішли від берега в пущу плавні. Йти довелося недалеко, і за кількома кущами бузини виявився курінь, добре вкритий очеретом, ще й з запоною, сплетеною з усаки на дверях. «Пугу-пугу!» – гукнув Іван – по запорозькому звичаю, ще здалеку. Зачувши погукання, назустріч козакам з куреня вийшов Яків Люлька. А це був літній козак з сивиною в вусах, невисокий на зріст, але крем'язної постаті, з могутніми плечима і високими грудьми. «Поїхав сам, а повернувся вдвох», – сказав він до Івана, привітно поглядаючи тим часом на Димка. Рогоза зняв шапку. «Прийміть дядько до гурту». «Що більше, то веселіше», – відповів Люлька і відхилив ширше заслону, запрошуючи тим Димка до куреня. Іван розказав товаришеві про пригоди Рогози, і вони зразу ж почали радитися про те, як урятувати Галю з дитиною, але ні до якого певного краю в своїх міркуваннях не дійшли. А забрати її вночі і привезти в плавню було нетрудно, але що було б далі? Наближалася осінь, куди подітися тоді з немовлятком? Податися на Україну, але ж там скрізь було кріпацтво. Після скасування Запорожжя вже ніде неможливо було вільно прожити. Тільки одно надумали козаки – ловити якнайбільше риби та продавати її, щоб придбати грошей. «Як будуть гроші, – говорив Люлька, – так тоді скоріше щось надумаємо». Проте до Микитина їздити було далеко, а ближче не було де рибу продавати. Але козаки
зуміли зарадити справі. Щоб переховувати рибу до продажу живою, вони поробили з лози великі кошелі. Та, втопивши їх у річку, щодня впускали туди свою здобич. З харчів козакам потрібен був самий хліб та ще сіль. Риби та дичини вони мали стільки, скільки душа бажала. Через тиждень Рогоза поїхав до своєї хати по хліб. Виїхав він у полудень, щоб до захід сонця виплутатися з протоків та озер. На лиман же він виїхав аж увечері, коли вже почало смеркати. Непомітною комашкою човен козака пересунувся через широку просторінь лиману і наблизився до невеликого острова, що був недалеко вже від рідних осель. Рогоза привернув до цього острова, бо бачив, що по хатах ще де-не-де світилося, і люди не спали. Треба було перечекати, і він сів на березі під вербою. Тут козака вступили згадки про недавнє минуле, бо це був той самий острів, що з нього 2 роки до того він вперше почув голос своєї Галі. Як воно недавно було те щастя, і куди воно тепер поділося? Козак нетерпляче дожидав, поки по всіх хатах погасне світло, і коли нарешті діждав того, то сів знову в човен і поплив до свого садочка. У вулику на пасіці він знайшов і хліб, і пшоно, і сіль, але всього йому було недосить. Тепер, коли молодий козак був всього за декілька кроків від своєї дружини, він не мав сили піти звідсіль і знову стати диким лісовим звірем, не пригорнувши її до свого серця і не впившись радощами кохання. Здержуючи своє серце, що колотилося в грудях, мов пташка в сільці, Димко пішов до хати. Тільки не так пішов, як ходять люди, а поплазував на череві, ховаючись поміж травою, мов ящур або полоз. Доплазувавши до невеликого віконця, що дивилося з хати в садок, козак ледве чутно пошкрябав по склу. І того непомітного шкрябання було вже досить, щоб Галя його почула. Вже не одну ніч Галя спала, мов пташка на гілочці, що все чує. Не один раз вона навіть виходила в пасіку подивитися, чи не спорожнився вулик, чи не приїздив її милий. І от тепер, почувши шкрябання по склу, вона зразу вгадала своїм серцем, хто прибув. Зіскочивши з ліжка, вона схвильована, не зразу навіть знайшла двері, щоб відчинити, але врешті знайшла. Ще мить, і 2 наболілі серця стукотіли одно коло одного. От Галине ліжко, а от біля нього й колиска сина. Батько не може бачити свого сина. Зате він чує його легкі подихи, доторкається до його тепленького тіла і обережно цілує його. Не бачить Димко й любих очей своєї дружини, але замість того він почуває її всією своєю істотою і міцно стискує її в своїх обіймах. Коротка літня ніч, і небагато часу дала вона для утіхи. Не щулися закохані, як проспівали вже 2 півні, і прийшов час, щоб Димкові від'їздити. «Демку, любий, лишися тут», – прошепотіла Галя, не рознімаючи своїх рук, що обвелися круг шиї чоловіка. «Скорися». «Як скоритися?» «Себто стати кріпаком?» «Та це, Галю, ти ножа встромила мені в серце». Руки молодої жінки безсило рознялися, а з грудей вибилося тяжке зітхання. А вона не мала сили сказати чоловікові, що приказчик усе дужче чіпляється до неї. А за те, що вона не хоче з ним любитися, мордує її найтяжчою роботою. Вона не наважилася сказати й того, що боїться, аби він силою не примусив її стряти свою честь. «Ну так іди», – сказала вона, – «не гайся». Димко перехрестив колиску сина, хапаючись ще раз, поцілував дружину і зник за дверима, ховаючись в темряві ночі. Вже 3 Рогоза одвідував Галю. Сьогодні він їхав у 4. Ніч цим разом була темна і вітряна, лиман шумів піною від великих хвиль. Ті хвилі підкидали й били човен, як трісочку, немов силкуючись залити його і поховати в безодні.
Проте Демко не звертав на них найменшої уваги, а нап'явши паруса, розбивав сиві лерхи хвиль своїм човном надвоє. Сьогодні він віз Галі радісну звістку, і та звістка виповняла його душу щастям і рішучістю. До Микитиного рогу прийшла з Дунаю звістка про те, що за Бугом, понад лиманами і біля Дунаю приймають козаків разом із жінками і дітьми та наділяють усіх землею. Через тиждень Люлька мав продати в Микитиному останню рибу і на зібрані за літо гроші купити дуба, щоб тим дубом плисти на Дунаю всім товаришам, узявши й Галю з Миколкою. З цією-то радісною звісткою поспішався сьогодні Демко до Галі. Приставши до берега і прибігши в садок, він, як і вперше, підліз до Галиного віконця, пошкрябав по склу, і вона йому відчинила. Зараз, після перших радощів побачення, Демко розказав Галі про те, що за другим разом він забере її і повезе на Дунай, де буде їм вільне і спокійне життя. Галя радісно почала його цілувати, далі ж, схопившись з ліжка, почала виймати з скрині всяке збіжжя. Що ти?» – почав Демко її спиняти. «Не зараз їхати, а другим разом?» «Ні, не другим разом, Демку», – говорила Галя пошепки. «Сьогодні нас забери, зараз. Та ще ж немає в нас дуба, ні на чому їхати. Байдуже», – говорила Галя, ледве зводячи дух з хвилювання. «Поки добудете дуба, я якось перебуду з вами у плавні». Далі вона враз покинула свою роботу, знервовно припала до чоловіка і, тремтячи всім тілом, почала хутко говорити. «Бери, бери мене, Демку, зараз, бо не сила мені далі змагатися. Я досі тобі не говорила, щоб ще дужче не рвати тобі душу. Тепер же слухай. З тієї доби, як ти втік, до мене почав залицятися приказчик. Він перестав було виганяти мене на панщину, а замість того часто навідувався до нашої хати, заводячи речі про те, що коли ти мене покинув, так я вільна любитися з іншими, хоч би і з ним. У, Господ!» – прогарчав Демко. «Цить!» – затулила Галя йому рота рукою. «Слухай далі. Коли я на його залицяння просила становити краще мене на панщину, і він побачив, що всі його заходи даремні, то почав мене страхати. Ніби як ти невідомо куди подівся, так управитель владен звінчати мене з панським кріпаком. Далі він почав мене мордувати самою найважчою брудною роботою. Та до того ще такою, що мені не можна було брати з собою Миколку. Сердешний хлопець, лишаючись в хаті по півдня без догляду, заходився тут криком, і коли б не ненька, то певно, що нашого Миколки вже не було б на світі. Що я натерпілася за 2 місяці, що я намучилася душею, то і не знаю вже. Як ще та душа й держиться в моєму тілі, та як ще б'ється в грудях серце. Слухаючи дружину, Рогоза і лютував, і разом плакав, переживаючи душею те, що переживала без нього Галя. «Коли так, – сказав він нарешті, – то їдьмо зараз». Подружжя похапцем склалося, Демко взяв до рук сонного Миколку, а Галя взяла клунок шматтям, і вони відчинили двері, щоб іти садком до човна. Та не вспів козак ступити однією ногою за поріг, як дужі руки хопили його впоперек тіла. Незадоволена унада до Галі не давала приказчикові спати, і він уже не одну ніч тинявся побід вікнами її хати. Тинявся він і сьогодні, і врешті спостеріг, як Рогоза підкрався до своєї хати, і Галя йому відчинила. Радіючи, що можна помститись, приказчик побудив челядь і, привівши до баланової хати з 10 дужих порубків, почав підстерігати біля дверей. Він чув навіть розмову подружжя. І як тільки Рогоза відчинив двері та ступив з дитиною на руках за поріг, приказчик зразу вхопив його під силки. У Рогози був в халяві чобота ніж, але в руках він держав дорогу ношу. Кинути ту ношу було неможливо. Поки ж він успів передати хлопця до рук Галі, челядинці вхопили його за ноги і звалили на землю. У безсилому лютуванні розпуці козак скриготів зубами і змагався, як звір.
а проте через кілька хвилин нерівної боротьби був уже зв'язаний. А все те сталося так несподівано і хутко, що Галя ледве вспіла скрикнути і стояла з дитиною на руках, мов скам'яніла. «Так ось як він за Дунаєм!» – глузував з молодої жінки приказчик. «Ось через що ти така недоторка! Ну, тепер уже годі вам, голуб'ята, буркотіти! Тепер я вже знаю, що з вами зроблю. Натішилися цю ніч, намилувалися, та тільки це вже востаннє». Світом зв'язаного Рогозу разом з Галею і дитиною везли в економію до управителя на суд. Почувши від приказчика, що Рогоза переховувався в плавні, управитель рішив, що з нього ніяким родом не зробиш уже кріпака і робітника, а придбаєш тільки клопоту. Через те він намислив віддати козака в пікінери. У ті саме часи по наказу князя Потьомкіна набрали з запорозьких бурлак 3 полки пікінерів, так що, віддавши туди Рогозу, управитель сподівався навіть запобігти ласки князя. «Ну що ж», – сказав управитель приказчикові, показуючи на Рогозу, «сей гайдамака звик воювати, робити ж він не вміє і не хоче. Здамо його в пікінери. Можна сьогодні ж вирядити його в Самарь до полковника. Та потавруйте його, щоб усяк знав, що він утікач». Демко не відповів і слова, бо розумів, що всяка балачка тут зайва. Нехай празникують кати його безголов'я, як знають. Милості він не попросить, але й пікінером не буде. А знову тече або загине, або врятує Галю. «А їй що?» – спитав приказчик, показуючи на Галю. «Треба б її покарати за те, що переховувала втікача і сама хотіла з ним утікти». «Ну, на перший раз», – відповів управитель, дивлячись на Галю прихильно, – «буде з неї 20 різок». «Завіщо ж?» – заплакала Галя. «Що я хотіла втікти з чоловіком? Так на те ж я в церкві Божій присягалася скрізь бути з чоловіком, куди б він не пішов. Де ж у вас правда?» «Ну-ну, годі мене вчити», – гримнув управитель, – «а то прибавлю». З малих літ Галя не знала не те, що бійки, а навіть лайки. Її обхопив жах перед соромом і ганьбою катування, і у розпуці вона впала навколішки. «Помилуйте, не робіть мені такого безчестя». «Ну, коли вона не хоче різок», – обізвався приказчик, «так замість того звеліть їй одрізати її косу». «Косу?» – ридаючи, скрикнула Галя. «Завіщо ж косу мені різати? Хіба я повія?» «Остань, Галю», – обізвався до дружини Рогоза. «Соромно кланятися катам. Не нам ганьба з того, що вони люті, як вороги знущаються з нас безборонних». «Мордуй мене, кате», – гукнув він управителеві. «Дери з мене живого шкуру, та тільки лиши немічну легкодуху жінку». Не звик управитель чути такі речі від своїх кріпаків. Йому любо і звично було чути від них благання. Він любив, коли підвладні йому люди припадали до ніг, як покірливі пси цілували їх. Таким покірливим він часто дарував їхні провини. Гонорливі ж запальні речі козака роздратували його. «Жінці за покірливість дарую все», – голосно гукнув він. «Гайдамаку ж бийте, поки виб'ється з нього дух. Тоді одлийте водою і знову. І так тричі. Якщо видержить та не помре, так тоді потавруйте його і везіть у пікінери, у Самарь». «Ти ж, красуня», – звернувся він до Галі, – «іди додому та гляди. Якщо тільки твій чоловік утече з служби, так зараз же я тебе з кимсь звінчаю». Галя ридала, як мала дитина, припадаючи до чоловіка і прощаючись з ним навіки. «Нехай його Бог благословить», – відповів козак.
Мені ж зв'язано руки, і ніяк його перехрестити. А ти, Галю, не вдавай свого серця в розпуку, та сподівайся, я прийду до тебе хоч із того світу. Тут челядь відтягла молоду жінку від чоловіка, і її повезли додому. Рогозуш почали катувати, як наказував правитель. І коли він не мав уже сили навіть держати голову, його винесли на двір, і тут Коновал надштрикав йому на правій руці своїми інструментами літеру «Б», що мала визначати московське слово «бродяга». І після того натер порізане місце порохом, щоб порази посиніли, і щоб їх знать було до віку. Далі Димкові обголили півголови, і тоді вже замкнули в комору, щоб там він вилежавсь, поки трохи погоїться спина. 2 тижні дожидали Рогозув плавні Яків Люлька та Іван Балан. На 3-м же тижні, не діждавши його, попливли дубом у Чорне море та до Тихого Дунаю. Тим часом Рогозу забили в кайдани і повезли в Самарь до полковника пікінерського полку. Козак знову побачив навкруги себе свідка своїх юнацьких герців, просторий степ, побачив і свідків своєї весільної подорожі, могили-близнюки. Та тільки сум наганяло тепер на нього все те, а він у кайданах, він невольник, розлучений з усім, що мили його серцю. Він проклинав тепер і розлогі степи, і високі могили, і навіть блакитне небо за те, що вони нагадували йому про страчену волю. Молодий козак тяжко карався через те, що не послухав поради свого старшого брата Петра і не помандрував на Дунай разом з січовим товариством. В Самарі з Рогози зняли кайдани і почали муштрувати його разом з іншими пікінерами. З першого ж дня свого пробування в Самарі Рогоза почав обмірковувати, як би йому втекти. Хата, де містилися пікінери, стояла в дворі, і хоч на ніч на воротах того двору і ставав вартовий, а проте з другого боку хати вартового не було, і втекти через сад та городи до Самарі було зовсім нетрудно. На річці ж козак добре знав, де саме стояли човни. Перебувши в місті тільки 2 дні, і сховавши собі потроху хліба від снідання, обіду і вечері, Димко саме впівночі, коли всі в хаті поснули, виліз з вікна до саду та, перелізши через тин, пішов садами і городами до річки. Там він одшукав невеликого каючка і, перехопившись ним на той бік Самарі, зник у Дубовій пущі Миколаївського монастиря. До світу він був у безпеці, бо поки пікінерів не вестимуть на муштру, ніхто не міг довідатися про його втечу. Навпаки, ранком він сподівався погоні. Рогоза знав, що в Самарі стояв полк драгунів, і гадав, що саме вони гнатимуться за ним кіньми. Неодмінно треба було тільки день де-небудь переховатися, поки погоня повернеться назад. Та тільки де переховатись, коли за пазухою всього 3 недоїдки з кислого московського хліба, і ніде нема ніякого захисту? «Певно, сам Бог показує мені шлях до порятунку», – сказав сам собі Рогоза. «Піду завтра, вклонюся батькові Кошовому і проситиму переховати від погоні. Невже чоловік Божий не дасть захисту покривдженому?» Переночувавши під парканом, Рогоза, як лише починався світ, пішов до знайомої вже келії Кошового Пилипа Хвидоровича і постукався. Старий чернець очинив двері і здивований поточився назад. У замордованому пікінері рідний батько не пізнав би того бравого запорожця Рогозу, що торік брав тут шлюб. Очі йому глибоко позападали, а ніс загострився, губи схудли й почорніли, а все обличчя було вкрите синяками від мордування. Під впливом тяжких пригод Рогоза упав чернецеві до ніг. «Пізнайте мене, паночче, я зять Дмитра Балана, вашого колишнього товариша. Торік я у вас у монастирі брав шлюб». «Що ж тобі сталося, сину мій?» – спитав упадливо чернець, придивляючись до козака і пригадуючи його.
Рогоза розказав усе, і те, як забили на смерть старого Балана, і те, як одібрали все його майно, як примушували до панщини самого Рогозу і Галю, як мордували його і, знущаючись, одрізали чуба, а врешті потаврували і віддали в пікінери. «Кланяюся тобі, панотче», – закінчив Рогоза своє оповідання. «Переховай мене кілька день, поки погоня повернеться до Самарі. Зате на тім світі тесть мій Бога проситиме, і він воздасть тобі за твоє добро». «Кати, кати», – хитаючи головою, промовив чернець. «Не дають нам спокійно віку дожити. Бог повелів обороняти правду. Переховав би я тебе, передягши в чернечу одежу або в шпиталі з хворими братчиками, так небезпечно, бо на тобі тавро». Через хвилину міркування він повеселішав. На вустах склалася задоволена ухмилка, очі засвітилися яснішим промінням. Він повернувся йти з келії, сказавши: «Ходи, козаче, за мною». Чернець вивів Рогозу через сад до лісу, і там спинився біля одного товстого та гіллястого дуба. «Переховаю тебе, сину», – сказав він, – «оцих недолюдків, так як наші ченці переховувалися колись от татарів». Придивившись уважно до дуба, він устромив гострий залізний кінець своєї патериці в зовсім звичайну шкарлубину на корі старого дуба. І та шкарлубина зразу поширшилася, роззявившись щілиною. Заклавши тоді в щілину пучки обох рук, чернець одсунув великий шмат кори набік, і за корою виявилося велике дупло. Те дупло було таке широке і високе, що в ньому можна було людині сидіти і стояти. Вгорі ж воно вущало, сходячись до дірки від гнилого сука через ту дірку, і заходив у дупло світ. «От бачиш, сину, які в нас є хати? От ти влізеш сюди та й зачиниш себе корою». Чернець показав козакові планку, прироблену до кори зсередини, щоб за неї братись, як зачинятись та очинятись. «Тут, – додав він, – не знайде тебе і сам дідько, а не те, що драгуни». Рогоза зразу ж хотів улізти в дупло, але чернець спинив його. «Дарма, козаче, будеш там нудитись, сиди собі біля дуба, а заховатися поспійши тоді, як почуєш голоси. Сюди я тобі і снідати, і обідати винесу, або пришлю з послушником. Наших не бійся, у нас і ченці, і послушники, всі свої братчики, не зрадять». Рогоза поцілував ченця в руку, і той пішов до монастиря. Сам же він сів під дубом, прислухаючись до цвірінькання пташок та гудіння бджіл з монастирської пасіки. Не дуже довго просидів козак біля дуба, коли від Самарі почулися голоси й тупотіння коней. Він зразу ж сховався в дупло і зачинився. До монастиря підбігло 10 драгунів із ротмістром. Той ротмістр пішов до ігумена та збив цілу бучу, кажучи, що в монастирі переховується десь утікач-пікінер. «Що він тут?» – гукав ротмістр. «Та це певно так, бо від самого берега Самарі, де він покинув чужого човна, слід чоловіка на піску аж до самих ваших воріт». Ігумен відповів, що такого втікача він не бачив, а що коли ротмістр має охоту шукати його в монастирі, то він відчинить йому всі келі і комори. Годин зо три драгуни нишпорили по монастирю. Оглядали всі закутки, шпиталь і льохи, обдивлялися навіть по руках послушників, шукаючи на них тавра. Та врешті, не знайшовши Рогози, посідали на коней і почали оглядати понавколо монастиря ліс. Рогоза учув, як і повз того дуба, де він сидів, пробігали коні. Але його захисток був цілком безпечний, і він не турбувався. Скоро після того, як тупотіння коней потишилося, і драгуни поїхали шукати Рогозу по полтавському шляху, чернець кошовий, посміхаючись у свої сиві вуса, постукав у дуба патерицею та випустив Рогозу на волю, дав йому обід, що сам приніс у глечику.
«Куди ж, сину?» – звідсіля спитав він, коли Рогоза скінчив обід. Душа рветься, паночче, до товариства на Дунай, а звідтіля, взявши братів, як Господь допоможе, так знову повернуся до Базавлука рятувати жінку і дитину. «Нелегка, сину мій, твоя справа», – сказав Чернець у задумі. «Серце ж тобі правду говорить. Гріх був би, коли б ти сам вирятувався, а дружину покинув загибати. Молися милосердному, то він тобі допоможе». 3 дні прожив Рогоза біля таємного дуба, на 4-й же день ранком Чернець Кошовий привів до нього осідланого коня і приніс убрання послушника. «Одягай, сину, оце вбрання», – сказав він, – «а на голову під капок послушника. Сідай на коня та їдь собі до річки Бугу. Шляхи ти знаєш, бо походом під Бендери і під Килію, говориш, ходив. У тороках біля сідла харчів тобі на тиждень. А ось ще візьми трохи грошей. Як питатимуть, куди їдеш, говори, що ігумен послав тебе на Молдаву до Мирнопоянського монастиря». Зворушений добрістю ченця, Рогоза впав навколішки і слізьми на очах почав цілувати його руки. Багато пригод зазнав Рогоза, поки добувся до Бугу. Було лихо йому і з безвіддя, і без хліб'я, сумно було самому в степу, і от хижих вовків, що великими табунами щоночі виходили з терників та байраків, шукаючи собі здобичі. Та все те переміг козак. І однієї темної ночі, нав'язавши коневі на копита перевесла, скручені з трави, щоб не чути було тупотіння, він обминув по сей бік Бугу московський кордон і перебрів конем на той бік річки. Не успів його кінь ступити на турецький берег, як за скель, що лізли берегом одна на одну, виникли темні постаті людей і вхопили його коня за повід. «Стій, бо тут тобі й смерть!» – почув Рогоза серед темряви ночі грізні поклики. І він сподівався, що на турецькому боці річки його здибують турки, і не дуже злякався, коли його коня обступили люди, але дуже здивувався тому, що до нього гукали на рідній українській мові. Придивившись до людей пильніше, він впізнав на них запорозьке вбрання і тоді догадався, що ті люди були дунайці, себто запорожці, що перейшли з Дніпра на Дунай. «Пугу-пугу!» – скрикнув Рогоза по-запорозькому. «Якого біса ви тут полохаєте людей? Дивіться!» – почулося поміж запорожцями крики здивування. «Та це Чернець, та ще, певно, з наших братчиків, бо пугукає!» Почали розпитуватись. Між запорожцями знайшлися такі, що знали Рогозу. Вони повели Демка до свого табору і розказали, що турецький султан довірив запорожцям держати кордони по всьому Бугові, а проте втікачів з України зволів пускати на турецьку сторону вільно. Рогоза ж розказав про свої пригоди та про те, що їде на Дунай до брата Петра. Поки велася розмова, запорожці нагодували Димка і поклали спати, вранці ж, проводжаючи його, порадили просуватися понад Бугом від кордону до кордону, поки дійде аж до самого лиману. «Тут скрізь наші по кордонах», – говорили вони. «Доїдеш до лиману безпечно, а на лимані наше товариство рибачить, так дасть тобі пораду, як добутися до Січі». Щоб товаришеві безпечніше було в дорозі, та щоб не затримали його де-небудь турки, кордонний сотник, прощаючись, доручив йому білет з турецькою печаткою. Їде Немко понад Бугом, і серце йому радіє скрізь, узброєні запорожці кіньми грають, червоні штани козаків, мов той мак, по зеленому степу красуються, а на сотниках та хорунжих ще до того й жупани кармазинові. Так очі в себе й беруть, зброя усіх сріблом та золотом сяє, де в кого рушниці за плечима чорніють, а де в кого спис у руці гострим залізом виблискує, чисто все так, як було і на Вкраїні. Аж заплакав Рогоза сльозами,
Так любо йому було після 2 років пригнобленого життя побачити озброєне військо запорозьке, що, гарцюючи тут кіньми, держало на гастриках своїх списів разом з білими прапорками козацьку волю. Переходячи від кордону до кордону, Рогза доїхав до лиману і там справді здибав велику ватагу запорожців. Вони рибачили 3 військовими байдаками, закидаючи в лиман великі сіті. Демко знайшов тут чимало своїх товаришів, та знаючи, що всяка прогаяна хвилина завдає нових мук Галі в її тяжкій неволі, він не хотів спинятися біля товариства і тільки спитав, як доїхати до Січі. «Їй товаришу на Тилигул та Хаджибей до Вилкова, а там розпитаєш, Вилкові наших багато». Біля Тилигула та Хаджибей Рогоза побачив однокурінців, що будували собі хати. Чимало з братчиків уже поженилися і вихвалялися Димкові, що вільної землі по Буджаку скрізь багато, і турки не забороняють займати займища. «От сюди я приведу Галю», – мріяв козак. «Тут усе, як і у нас, лимани і степ, така сама Україна». Через кілька день Рогоза прибув до невеликого молдавського міста Вилково, що стояло на самому березі Дунаю. А в тому місті сидів полковник запорозького війська Свербеніс із 2 сотнями товариства, постачаючи звідсіля на Січ борошно, крупу і інші харчі. Почувши від Димка про його пригоди, Свербеніс почав сміятися. «А лиха мати вас там держала! Ото було б не відбиватися від товариства, а йти разом. Бач, який чернець з тебе брав, і навіть борода одростає. Та як би я її голив у дорозі», – виправдувався Рогоза. «Ну, гаразд. Так виходить, що запорозька соломаха смачніша за московську патоку. Бодай і ворогові не куштувати тієї патоки. Так от». Другого дня великий байдак, навантажений борошном, виїхав кілійським гирлом Дунаю в Чорне море. Січ запорозька тоді ще була не на Дунавці, як в останні часи перед зруйнуванням її 1829 року, а біля Чатал на Сулинському гирлі. Через те запорозцям доводилося об'їздити Чорним морем великий острів. Хоч з нап'ятими вітрилами байдак і біг хутко, а все-таки в Сулинське гирло він повернув тільки надвечір. Серце запорожців раділо, коли вони побачили на островах Дунаю таку саме плавню, як і у великому лузі на Дніпрі. Ті самі верби, дуби, осокори, шелюги з червоної лози та очерету. Так само герготіли тут по озерах та протоках гуси, так само буркотіли горлиці, скрикотіли сороки і кували зозулі. Здавалося, що вже не було чого запорожцям більше бажати, і всі мало не плакали від щастя, почувши від дунайців, що все це належить товариству, і тут всякому запорожцеві вільно і рибачити, і полювати. А ще більше зрадів Рогоза, коли на другий день байдак, звернувши з Дунаю в протоку, привернув до берега, і він побачив на острові 38 новеньких куренів, що підковою обступили Майдан, так само, як і в Січі, на Підпільні. Там же, де підкова зближалася кінцями, стояли паланка, скарбниця та розпочата будовою церква. Рогоза пішов понад протокою до Січі. Берегом стояло багато великих і малих човнів. Тут же запорожці працювали, хто лагодячи човна, хто плетучи сіті. Козаки здивовано оглядали незвичайного гостя ченця, не пізнаючи Рогози. Він же не хотів ні до кого признаватися, поспішаючи до Платнерівського куреня, де мав надію здибати свого старшого брата Петра. Петро Рогоза був 10 років старший за Димка. Він був далеко завзятішої вдачі, ніж Димко та менші брати. Завжди суворий і рішучий,
з надзвичайною міццю, він був страховищем не тільки для татарів та турків, коли зустрічався з ними в бойовищах. Його боялося і січове товариство. Воронь Боже було, коли хтось кривдить товариша або не по правді поділить здобич. Уже Петро і тут. І досить було йому показати свого великого та як довбня важкого кулака на товстій, вкритій чорним волоссям руці, щоб той, хто скривдив, не тільки згоджувався ділитися по правді, а ще й свого додавав покривдженому, аби збутися лиха. Уславився Петро Рогоза поміж товариством ще на Дніпрі, під час переходу на Дунай був обраний за Осавула в тій частині війська, що мандрувала суходолом через дике поле. Димко Рогоза, йдучи до брата, був неспокійний, бо знав, що Петро дуже гнівається на нього за те, що він покинув товариство, лишився на Запорожжі і одружився. «Дивіться, чернець, чернець!» – почув він від берега хлоп'ячий голос. Той голос здавався Димкові дуже по знаку, і, глянувши на хлопця, він пізнав свого найменшого брата Василя. З Січі хлопець пішов за братом Петром зовсім малим. За останні ж 2 роки він добре виріс і склався на молодика. «Васильку!» – радісно скрикнув Димко. Хлопець не зразу пізнав брата. І тільки згодом, добре придивившись, радісно кинувся йому на шию. «Демку, Демку!» – окнув він, обнімаючи брата. «Нащо ти пішов в ченці?» «Скажи краще Василечку», – відповів Демко. «Де брат Петро?» «Тут, Демку, тут усі, Петро, Ігнат, ходи сюди!» Хлопець потяг брата під кручу до води. І там Демко побачив Петра, що разом з середнім братом Гнатом конопатив дуба. Петро був в самих штанях, без сорочки, щоб не попсувати її дьогтем. Свої широкі четверикові лантухи штани він подкачав вгору і прив'язав мотузком до очкура. А все його могутнє, волохате від волосся тіло було в усій своїй красі. В одній руці він держав на довгому держаку квач, а в другій – кудель. І коли Василь гукнув братам, що їде Демко, Гнат, що був молодший за Демка, вибіг йому назустріч. Петро ж так і зустрів брата, не випускаючи з руки квача. «Ото замість того, щоб одружитись, так пішов в ченці? Що ж це діло добре? Ліпше спасти душу в монастирі, аніж запровадити її в пекло через жіночу спокусу». Демко зразу розказав, що він не тільки не чернець, а справді оженився, оселився на Базавлуку. Не потаїв він і того, яке лихо випало на його голову. Оповідання Демка не викликало в Петра ніякого добра та спочуття. Навпаки, слухаючи його, він неначе навіть радів з того, що брат зазнав лиха за те, що не послухав старшого брата, коли він, Петро, не радив йому лишатись на Запорожжі і передрікав усе те лихо, що сталося. «Чого хотів, того й добув», – сказав він врешті, коли Демко скінчив. «Нема на кого нарікати. Не будь зрадником та не покидай товариства». «Брате», – скрикнув Демко, – «не один же я лишився на Україні. Половина товариства лишилася там. Від того й лихо наше, що забули ми честь лицарську та тулимося до бабського боку. Тобі дівка миліша і дорожча була за матір Січ. Ну так і живи, як знаєш. Бійся Бога, Петре. Чи не однієї ж ми матері діти? Я до тебе за порадою прийшов. Дружина ж, не люлька, жива душа. До того ж син в мене лишився на Базавлуку. Допоможи вирятувати їх обох з неволі. А який біс намовив тебе придбати собі ту пеню? Та годі ж, бо, Петре, вже того не вернеш. Коли в тебе є хоч шматок людського серця, так пожалій мене. Глянь, що ті кати мені поробили. З останнім словом Димко зняв з голови свій підкапок і, відкинувши рукав, показав тавровану руку. Побачивши на голові брата замість оселедця лише кілька випадково неодрізаних волосків, Петро Рогоза вип'яв на нього повні жаху очі. «Де оселедець?» – грізно гукнув він через хвилину.
Це так з нас, запорожців, знущаються. Таврують нас, як волів, і наглум привселюдно одрізують нам оселедці. Хто саме одрізав, говори, ще голосніше гукнув Петро так, що, зачувши його вигуки, запорожці почали оточати братів колом. Князівський управитель. Яку ж смерть ти йому заподіяв? З погрозою спитав старший брат. Демко соромився одмовити на це питання і винуватим голосом почав розказувати, як він лагодився зарізати управителя, як Галя не допустила його до того. «Нікчемний бабій!» – несамовито скрикнув Петро і так ударив квачем по дубові, що квач розтрощився на дрібні тріски. Дуже боляче було Димкові почути від брата таку образу замість спочуття. Так що він навіть поступився од нього назад. «Так от, яка в тебе, Петре, для брата порада! Ну так братайся ж ти тут з болотяним дідьком, а я пошукаю між товариством таких, що дадуть мені пораду і поміч і без тебе!» З тим Димко хотів іти до Січі. Але Петро, що розтрощивши квач, стояв до нього спиною, тепер враз обернувся до брата. «Підожди! Коли ти подарував своє безчестя, так я не подарую такого знущання над козацькою честю. Той, хто одрізав тобі оселедця, умиється своєю кров'ю. Я поїду з тобою на Базавлук, щоб помститися за нашу честь». Менші брати Гнат та Василь поважали і боялися Петра, мов рідного батька, і дуже зраділи, коли він згодився їхати з Димком. Вони почали розважати обох братів, щоб угамувати збентежені їхні душі, і нарешті Петро таки пом'якшав і навіть пожалів Димка. Покинувши роботу, він повів його до куреня, звелів скинути рясу та дав йому своє зайве запорозьке вбрання і зброю. А коли Димко переодягся, повів його показувати Січ. Надвечір, коли все товариство позбиралося до куренів вечеряти, Димкові припала ще одна велика радість. Між козаками він побачив свого шуряка Івана та Якова Люльку, що, не дочекавшись його в плавні, прибули на Дунай дубом за 2 тижні до цього. Того ж вечора троє старших братів, Рогазяних і Балан з Люлькою, вже радилися, як іти на Україну, щоб помститися за знущання над запорожцями і щоб озброєною рукою забрати Галю і Миколку. А всяк з козаків висловлював свої думки. Той радив їхати морем та Дніпром, інший кіньми, тим шляхом, що ним ішов Димко. Тільки Петро не казав, якої він думки, а коли його про те спитали, він сказав: «Коли хочете, щоб я йшов з вами, то робіть те, що я казатиму, а я сам робитиму, як знаю». Знаючи завзяття Петра, всі охоче згодилися обрати його за отамана і покластись на його досвід та митку вдачу. На другий день по Січі пішла чутка, що з російської сторони прибув посланець від князя Потьомкіна з тим, щоб умовляти запорожців повернутися на Україну. Козаки захвилювалися. За 2 роки до Січі на Дунай прибуло чимало простих селян, що тікали з України під нелюдськими утисками кріпацтва, покидаючи там хто жінку, хто дівчину, хто батька і матір. Таких утікачів було на Січі під той час мало не стільки, скільки і певних запорожців, що вийшли з Дніпровської Січі із зброєю і деякими клейнодами. І хоч ті селяни на Дунаї одяглися в козацьке вбрання і носили при боці шаблі, а проте їх тягла до рідного краю непереможна нудьга за родинами. Не дивно, що звістка про можливість вороття на Україну освітила душі втікачів надію на з'єднання з родинами при щасті долі, і вони нетерпляче дожидали того часу, коли посланець прочитає листа Потьомкіна. Після обіду справді Довбиш ударив в котли, скликаючи козаків на Майдан. Товариство посунуло туди з куренів, мов комашня, разом з іншими пішли туди і брати Рогазяні. Коли брати вийшли на Майдан, там уже стояла військова старшина і російський посланець, невідомий полковник.
В руці сивоусого кошового була срібна булава, а при боці виблискувала дорогими самоцвітами в золотих піхвах шабля. Ту шаблю, як сказав Демкові Петро, подарував першому кошовому Андрію Ляху турецький султан з тим, щоб вона переходила від кошового до кошового. Позад кошового дужий запорожець держав волосатий бунчук. Військовий суддя держав свій пернач, писар Каламар, біля довбиша були тулумбаси. Все було так, як і в Січі на Дніпрі, навіть клейноди були однакові. Коли майдан був уже повний, кошовий уклонився на всі чотири боки і оголосив, що прибув посланець від відомого всім запорожцям князя Потьомкіна по прізвищу Грицька Нечоси. А з чим той посланець приїхав, так про те він скаже сам. Після кошового почав говорити той полковник. Він повів розмову аж від часів київських князів, доводячи, що українці, москалі, одної матері діти. Далі перейшов на те, що і у князя, і у цариці дуже болить серце за своїми, мовляв, блудними дітьми. І вони закликають запорожців повернутися до рідного краю. На доказ того, що він говорить правду, полковник прочитав листа, підписаного князем, а в тому листі справді було написано, що велика цариця, як рідна ненька, дарує запорожцям всі їх провини, закликає повернутися до рідного краю і жити, де хто схоче. Коли посланець скінчив, кошовий сказав йому голосно, щоб усі чули: «У нас, мостові пане, всі козаки вільні. Кого вабить до рідної України, нехай собі їде з вами. Ви ходіть собі вільно по коренях і умовляйте козаків, як хочете. Ми того не забороняємо. Хто з товариства піде на Україну та знайде собі долю, ми за того будемо раді. Хто не знайде долі, той знову до Січі повернеться та ще з собою інших приведе. Так що війську запорозькому шкоди з того не буде. Що ж до того, щоб повернутися нам усім військом, як князь пише? Так про це ми порадимося з товариством завтра на раді. Сьогодні ж обміркуємо цю справу поміж собою». На тому рада і скінчилася до другого дня. Надвечір полковник почав ходити по коренях та умовляти козаків згоджуватися на пропозицію князя. «Хто хоче повернутися на Україну, – додавав він у всякому корені, – не дожидаючи, поки підніметься все військо, нехай бере в мене білет з печаттю, а з тими білетами, хто б не йшов, вільно пропустять на кордоні». Увесь вечір, мало не всю ніч, запорожці хвилювалися. А в Січі стояв великий гомін. Всі купчилися, гомоніли, радилися і сперечалися. Часто промовці переходили від одного натовпу до іншого, а часом декілька окремих куп товариства сполучалися в один великий натовп, що займав навіть пів майдану. Бажання побачити рідний край примусило багатьох стати на тому, щоб згодитися на пропозицію князя, і ті, що згоджувалися, були не тільки з пізніших українських утікачів, а навіть і з давнього січового товариства. «Яку землю дав нам султан?» – гукнув в одному натовпі військовий старшина Бучинський. «Оці болота ще ні до чого не здатні. Яка це Січ, що з неї конем не можна виїхати через те, що скрізь вода? Де наші коні? Де наші степи? Які ми запорожці без коней? Рибалки ми тепер, а не запорожці?» «Там на Дніпрі вільні степи», – гукнув за ним Іван Губа. «Там святі Божі церкви, а тут навкруги самі бусурбанські погані мечеті». Зачувши, що говорили Бучинський та Губа, Петро Рогоза зразу накрив обох промовців мокрим рядном. «А ви чули в листі, щоб князь обіцяв повернути нам рідні степи? Чули ви, що він обіцяв нам наші стародавні запорозькі землі і вольності?